Колеги, всім доброго ранку. Ми розпочинаємо наш вебінар про особливості закупівель для потреб оборони. І разом з представниками Міністерства економіки України, експертами Академії Радник та військовослужбовцями, які відповідають за проведення закупівель, ми розповімо про нормативні зміни, нову постанову номер 1275, також поділимося практичними порадами та відповімо на ваші запитання. Як ви вже зрозуміли, сьогоднішній захід ми проводимо для людей, які роблять дуже важливий внесок у нашу перемогу, а якщо бути більш точним, то забезпечення наших Збройних сил – це оборонні замовники, і ми дуже вдячні вам за вашу роботу, і сподіваємося, що сьогоднішній захід буде для вас корисний та допоможе вам при виконанні ваших обов'язків. Зараз я коротко представлю наших спікерів. Сьогодні з нами є заступниця міністра економіки України Надія Бігун, а також Андрій Федорович з Департаменту сфери публічних закупівель та конкурентної політики Мінекономіки. І після цього в нас будуть два потужні спікери практики, які вже багато років працюють у сфері публічних закупівель, багато зробили для її розвитку, а зараз є якраз військовослужбовцями, які відповідають за проведення оборонних закупівель, і що не менш важливо, навчають цій справі інших, і це Нелі Стельмах та Євген Сільверстов. І хочу також повідомити, що співорганізаторами нашого сьогоднішнього заходу є Академія Радник. Наприкінці вебінару експерти Андрій Костенко та Кристина Білякова зможуть поділитися схематичною інформацією про те, як здійснюються оборонні закупівлі, а також відповісти на найбільш актуальні запитання. А зараз я хочу передати слово заступниці міністра економіки України Надії Бігун, яка якраз представить власне, бачення і візію міністерства по тому, як зараз будуть здійснюватися, як будуть розвиватися оборонні закупівлі, також розповість про постанову номер 1275. Надія, вам слово. Доброго ранку, шановні колеги. Дякую Євгену, дякую колегам, які знайшли можливість сьогодні на цьому заході розказати про свій досвід, поділитися інформацією. Перш за все, хочу сказати, що щодо оборонних закупівель, у нас була потреба в тому, аби на військовий час визначити як оборонні всі закупівлі, що стосуються потреб оборони. І це така ключова річ, яка постановою 1275 визначається. Тобто, якщо до війни у нас був закон про публічні закупівлі, закон про оборонні закупівлі, і в законі про оборонні закупівлі під цей закон тільки частина закупівель оборонних потрапляла, і туди не потрапляли певні військові частини, установи, організації, які мають відношення до військових, тому що була 363-я постанова, яка визначала перелік оборонних замовників, то на даний момент, враховуючи всі ті обставини, в яких ми знаходимося, і враховуючи те, що закон про публічні закупівлі в прикінцеві положення було додано з одного боку вимога робити звіти протягом 10 днів з дати укладання договору. З іншого боку, в законі про публічні і про оборонні визначено, що Кабмін може визначати особливості закупівель на військовий час плюс 3 місяці. Ми прийняли постанову 1275, якою трошки розширили перелік оборонних замовників, і тепер до оборонних замовників, до тих замовників, які підпадають під цю постанову, ми віднесли не тільки тих замовників в сфері оборони, які 363 постанови визначені, а й тих, кого ці замовники будуть уповноважувати проводити закупівлі. І я думаю, що це там багато питань щодо цього. Далі мої колеги там будуть трошки стосуватися механіки, але центральна логіка, що зараз військові частини, якщо Міноборони приймає відповідне рішення і уповноважує військову частину чи перелік військових частин проводити закупівлі, то вони починають регулюватися постановою 1275. Другий момент – це те, що поступово
ми маємо передбачати механізми, які би дозволяли українському виробництву пропонувати свою продукцію для потреб оборони. Звісно, що коли війна почалася і у нас була дуже велика проблема з тим, щоб забезпечити речовим майном тих військовослужбовців, які призвалися, прийшли воювати, і кількість їх виросла просто багато-багато, там десятків разів, купувалася продукція як всередині країни, так і назовні, і іншого просто шляху забезпечити військовослужбовців не було. Але зараз, з урахуванням того, що дуже багато виробництв в Україні вже зробили релокацію, переїхали, облаштувалися на нових місцях і готові відшивати форму, відшивати інше речове майно, ми маємо ситуацію, що ці підприємства, вони би хотіли бути постачальниками для Збройних сил, але ключова проблема, що для цих підприємств, аби вони змогли це виконати, потрібен певний час на те, щоб вони підготували логістику, закупили сировину, запланували виробництво. І тому потрібен був механізм, який би дозволив таким постачальникам заздалегідь розуміти, що вони є потенційно постачальниками для потреб оборони, що коли буде затверджений бюджет і будуть затверджені паспорти бюджетних програм, їм зможуть розмістити замовлення. І тому зараз 1275 передбачена процедура рамкових угод для потреб оборони, яка дозволяє, фактично це така собі відкрита рамка, яка дозволяє відібрати пул постачальників, які пройдуть перевірку, кваліфікацію, чи вони спроможні забезпечувати виробничі потужності. І далі для цих постачальників замовники будуть розміщати відбори і по результатам відборів вже робити конкретні замовлення. Постачальники будуть відгружати продукцію. Цей інструментарій, він, в принципі, похідний від тих рамкових угод, які у нас є в законі, але суттєво доопрацьований. Я дуже сподіваюся, що цей інструментарій, він допоможе і замовникам в сфері оборони краще планувати свою діяльність і мати можливість заздалегідь зробити підготовчу роботу, заздалегідь відібрати постачальників, з якими вони будуть працювати, а не в авральному режимі, коли часу дуже мало, строк поставки дуже короткі, намагатися знайти, хто може виконати замовлення. Тобто підготовчу роботу, механізм того, щоб це зробити, передбачений. З іншого боку, я дуже сподіваюся, що для українського бізнесу це є можливість претендувати на ці замовлення, пропонувати свої виробничі потужності. Це на сьогодні дуже важливо. Ми розуміємо, що українському бізнесу дуже важко. І те, що економіка України продовжує показувати в цих складних умовах досить стабільний результат і навіть показує результат краще, ніж у нас були прогнози, це дається важкими зусиллями, і для українського бізнесу наступний рік, звісно, буде також дуже важкий. Тому державні замовлення, а перш за все замовлення, які пов'язані з обороною, тому що бюджет наступного року – це все-таки бюджет здебільшого оборони, дуже важливо, аби ці гроші йшли в українську економіку, українському бізнесу, для того, щоб з цих грошей платилися податки, щоб за ці гроші платилися зарплати, створювалися робочі місця. І це важливий аспект нашої стабільності в майбутньому. Тому я там закликаю всіх замовників в сфері оборони, будь ласка, враховуйте специфіку українського бізнесу, враховуйте, що український бізнес, ну, насправді, часто не є в конкурентних умовах порівнянні з виробниками з інших країн, тому що там стабільна ситуація, стабільні курси валют, стабільне постачання електроенергії. А в українських умовах, на жаль, такої стабільності немає. Проте
Для того, щоб економіка в наступному році працювала, нам дуже важливо, аби замовлення робилися серед українських виробників. Тому, будь ласка, давайте шукати механізми, і той механізм, який ми запропонували, давайте використовувати для того, щоб українські виробники могли планувати своє виробництво, розуміти, що вони будуть задіяні до оборонного замовлення, і вони зможуть постачати. Я передаю слово моїм колегам, хочу побажати всім цього дня тихого, спокійного і наступного, і весь тиждень, і так далі. Сподіваюся, що сьогодні у нас буде стабільна електроенергія, і захід ми проведемо, як запланували. Дякую. Надія, дякую вам дуже за виступ. Я нагадаю слухачам, що весь запис вебінару буде доступним одразу після його. YouTube впродовж дня, то ви зможете в будь-який момент його переглянути, навіть якщо сьогодні там труднощі з електроенергією, зі світлом. Зможете цього зробити. А зараз я хочу передати слово Андрію Федоровичу з департаменту сфери публічних закупівель та конкурентної політики. Він разом з командою якраз напрацьовували постанову номер 1275. І зараз максимально детально, схематично Андрій спробує пояснити вам, в чому ж полягають ці особливості проведення оборонних закупівель під час воєнного стану. Андрій, вам слово. Так, доброго дня, мене чутно. Так, чути. Доброго дня. Хочу подякувати за надане слово і подякувати всім учасникам, які приймають участь у даному вебінарі. Хотів сказати, що я здійснював підготовку своєї доповіді з урахуванням тих запитань, які ви подавали, заповнюючи форму для участі в цьому вебінарі, і постараюся їх покрити під час своєї доповіді. Хотів приступити безпосередньо до презентації, яка передбачує щодо особливості здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Так, відповідно до статті 30 Закону України про оборонні закупівлі, постанови Кабінету міністрів України номер 1275 були затверджені особливості здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Ці особливості встановлюють порядок умов здійснення оборонних закупівель і саме головне для яких суб'єктів? Для державних замовників у сфері оборони, служб державних замовників, а також військових частин, організацій, установ і закладів, що уповноважені рішенням такого державного замовника у сфері оборони на здійснення закупівель та укладення державних контрактів із забезпеченням захищеності державних замовників від воєнних загроз на період дії воєнного стану. Тобто нас цією постановою передбачено конкретний перелік суб'єктів, і найголовніше, що ці суб'єкти, які не визначені постановою 363, уповноважуються саме цими суб'єктами, які є державними замовниками у сфері оборони. Хотів перейти до наступного, те, що ці особливості, тобто державні замовники, здійснюють закупівлю товарів, визначених у додатку до цих особливостей, вартість яких дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень за рамковими угодами для потреб оборони відповідно до цих особливостей. У нас виникає питання, що як здійснювати закупівлі, які товарів, які не передбачені в додатку.
на цей випадок постановою передбачено, що державні замовники здійснюють закупівлі товарів, робіт і послуг без застосування видів процедур закупівель, спрощених закупівель, визначених законом України про оборонні закупівлі та про публічні закупівлі. Також зазначеними особливостями передбачена можливість здійснення закупівель без застосування рамкових угод навіть до товарів, які передбачені у додатку до цих особливостей. Такими випадками є, коли існує нагальна потреба у здійсненні закупівель у зв'язку з виконанням виникненням об'єктивних обставин, що унеможливлює дотримання державних замовлень строків для проведення рамкової угоди, яка повинна бути документально підтверджена державним замовником. І ще є один випадок, це відсутня технічна можливість використання електронної системи закупівель, що також повинно бути документально підтверджено державним замовником. Також зазначеною постановою 1275 передбачена така можливість, точніше дозволено, що до 31 грудня 2022 року здійснювати закупівлі товарів, визначених у додатку до цих особливостей, затверджених цією постановою, без застосування видів процедур закупівель, спрощених закупівель, визначених законом про оборонні закупівлі та про публічні закупівлі, а також без застосування положень, визначених абзацом першим пункту 9 зазначених особливостей. Тобто щодо укладення рамкових угод товарів, на закупівлю яких перевищує 200 тисяч гривень. Також виникає питання, оскільки діяла постанова 169, як здійснювати, завершувати ті закупівлі, які були розпочаті до набрання чинності цієї постанови. То від нашої постанови передбачено, що оборонні закупівлі товарів, робіт і послуг, що розпочаті до набрання чинності цієї постанови, завершуються в порядку, що діяв до набрання чинності цієї постанови. Так, хотів би перейти до наступного пункту, оскільки також були питання з приводу звітування щодо укладених договорів. Я б хотів зазначити, що за результатами закупівель, що визначені пунктом 8, це те, що державні замовники здійснюють закупівлі товарів, робіт і послуг без застосування видів процедур закупівель, спрощених закупівель, відповідно до законів про публічні і про оборонні закупівлі, та абзацами 2-4, яким ми передбачені випадки, коли державний замовник може здійснювати закупівлі без застосування рамкових угод. За умови, що вартість закупівлі становить або перевищує 200 тисяч гривень, державний замовник оприлюднює в електронній системі закупівлі звіт про договір про закупівлі, укладений без використання електронної системи протягом 80 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях. Вимога щодо оприлюднення не застосовується до державних контрактів, які містять інформацію з обмеженим доступом. Другий випадок – це звіт про договір, укладений без використання електронної системи закупівель, відповідно до постанови Кабінету міністрів 169, деякі питання здійснення оборонних закупівель, товар, робіт і послуг в умовах воєнного стану, а також державний контракт, договір, всі додатки та зміни до нього оприлюднюються державним замовником у сфері оборони та служби державного замовника протягом 90 днів з дня припинення або скасування правового режиму воєнного стану в Україні, якщо державний замовник не оприлюднює такий звіт, державні контракти, всі додатки та зміни до нього.
Наступним в нас йде етап планування закупівель. Хотів зазначити, що до також надходило від вас запитання щодо планування. Я б хотів це розказати в рамках нашої постанови. Так, закупівлі визначені пунктом 8 та абзацом 2, 4 пункту 9 особливостей, не включаються до річного плану таких закупівель. Трирічний план закупівель товарів, робіт і послуг оборонного призначення не складається та не затверджується. Пропозиції до проекту зведеного трирічного плану закупівель товарів, робіт і послуг оборонного призначення за закритими закупівлями подаються державними замовниками Мінстратегпрому протягом 3 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Однак слід зазначити, що для планування закупівель та звітування про їх здійснення відповідно до цих особливостей рішеннями державних замовників, що здійснюють такі закупівлі, визначаються перелік та обсяги закупівель товарів, робіт і послуг. Тобто це означає, що замовник внутрішньо в себе відповідним своїм рішенням затверджує план закупівель на період дії воєнного стану, який не оприлюднюється. Так, крім цього, слід зазначити, що подання та оприлюднення інформації, передбаченої частиною 2 та 3 статті 15 Закону України про оборонні закупівлі, здійснюється протягом 3 місяців з дня припинення чи скасування правового режиму воєнного стану. Так, тепер вже можна перейти більш конкретніше до рамкової угоди, яка передбачає, яка укладається відповідно до особливостей, передбачених постановою 1275. Так, рамкова угода є договором приєднання публічною офертою, що укладається відповідно до цивільних та господарського кодексів України з урахуванням особливостей. Можна зазначити, відмітити такі основні моменти щодо рамкових угод, що державні замовники можуть бути стороною однієї або кількох рамкових угод. Тобто державний замовник може оголошувати закупівлю за декількома рамковими угодами. Строк, на який укладається рамкова угода, не може перевищити 1 календарного року. Кваліфікація постачальників у рамкову угоду може бути відкрита протягом строку дії рамкової угоди або може тривати період, визначений державним замовником. Тобто до рамкової угоди, яка була оголошена в електронній системі закупівлі, вона не закривається. А учасники, тобто постачальники, можуть на протязі року часу приєднуватися до цієї рамкової угоди, подаючи свої пропозиції. Рамкова угода вважається укладеною, якщо хоча б один постачальник, що подав свою пропозицію відповідно до вимог, визначених в оголошенні, державним замовником повідомлено про відповідність його пропозиції вимогам, визначених в оголошенні. Крім цього, якщо передбачений такий механізм запобіжний, який передбачає, що якщо протягом 30 днів з моменту оприлюднення в електронній системі закупівлі оголошення не було подано жодної пропозиції або під час проведення відбору не було подано комерційної пропозиції, державний замовник може укласти державний контракт-договір відповідно до пункту 8 цих особливостей. Тобто без застосування процедур закупівель, передбачених законом про публічні закупівлі, оборонні закупівлі, та цих особливостей. Умови, слід зазначити, що умови такого державного контракту, який буде укладатися без застосування процедур закупівель, не може відрізнятися від умов, визначених державним замовником у рамковій угоді та або повідомленні за наявності такого повідомлення. Хотів зазначити, що оголошення про
Так, оголошення оприлюднюється державним замовником в електронній системі закупівель та повинно містити інформацію, передбачену пунктом 28 зазначених особливостей. Але зараз хотів би перейти до саме рамкових угод, що повинна містити, яку інформацію повинна містити сама рамкова угода. Сама рамкова угода містить предмет закупівлі товарів, найменування, номенклатуру, асортимент товарів, технічні та якісні характеристики товару, вимоги щодо якості товарів, граничну ціну за одиницю товарів, орієнтовану кількість товарів, строк, на який укладається рамкова угода, умови визначення переможця для укладення державного контракту договору за рамковою угодою, порядок та строк укладення державного контракту договору державних контрактів договорів за рамковою угодою, порядок та підстави припинення дії рамкової угоди та випадки та порядок зміни умов рамкової угоди. Крім цього, рамкова угода може містити додаткову інформацію. Розмір, види умови, надання умов, повернення і неповернення забезпечення виконання державного контракту договору, умови, згідно з якою постачальник припиняє бути стороною рамкової угоди, умови, згідно з якою постачальник припиняє бути стороною рамкової угоди, інші умови, відповідно до законодавства, які державний замовник вважає за необхідні до неї включити. Так, можемо перейти до самого основного. Це що закупівлі за рамковими угодами відбуваються у два етапи. На першому етапі державний замовник шляхом розміщення в електронній системі закупівель оголошення запрошує постачальників до подання ними пропозицій, що містять інформацію та документи щодо їх відповідності вимогам, визначеним в оголошенні. За результатами розгляду поданої постачальником пропозиції, державний замовник приймає відповідне рішення. Це щодо оголошення, розміщення оголошення в електронній системі закупівлі. Після того, як замовник розмістив оголошення, яке повинно містити інформацію, передбачену пунктом 21 особливостей, постачальники подають свої пропозиції відповідно до вимог, визначених в оголошенні про закупівлю. Після надходження до державного замовника пропозицій від постачальників, він розглядає подані постачальниками пропозиціями, строк розгляду яких не повинен перевищувати більше 10 робочих днів. За результатами розгляду поданих пропозицій, державний замовник приймає рішення. Перше, про відповідність пропозиції постачальника вимогам, визначених в оголошенні, і фактично акцепт цього постачальника у рамковій угоді. Або замовник може прийняти рішення про виявлення невідповідностей в інформації та або документах, що подані постачальникам у пропозиції та необхідних їх усунення постачальникам відповідно до пункту 31 цих особливостей. Якщо цих особливостей, так, або замовник може відхилити пропозицію за наявності підстав, визначених у пункті 32. Зокрема, це якщо постачальник не відповідає кваліфікаційним критеріям, установлених статтею 16 Закону України про оборонні закупівлі, не виправив виявлені державним замовником невідповідності в інформації та або документам, що подані ним у своїй пропозиції протягом строку, визначеного державним замовником оголошення, подав більше ніж одну пропозицію для укладення приєднання до конкретної рамкової угоди, не від
відповідає умовам технічних специфікацій та іншим вимогам щодо предмету закупівлі. Після того, як замовник розглянув подані пропозиції постачальником, як я вже сказав, фактично постачальник приєднається до рамкової угоди. Слід зазначити, що постачальник подає державному замовнику відповідно до вимог, визначених в оголошенні. Кожен постачальник має право подати тільки одну пропозицію для укладення приєднання до конкретної рамкової угоди, у тому числі до визначеної в оголошенні частини предмета закупівлі лота. Державний замовник розглядає пропозиції постачальника щодо її відповідності вимогам, визначених в оголошенні, у строк, як я вже зазначав, що не перевищує 10 робочих днів. Слід зазначити, що істотні умови рамкової угоди, оприлюднені разом з оголошенням, не можуть бути змінені, крім випадків зміни граничної ціни за одиницю товару у зв'язку зі зміною ставки податків і зборів, зміною умов щодо надання пільг і оподаткування, пропозицій до змін таких ставок або пільг, а також у зв'язку з зміною системи оподаткування. Другим випадком, коли можуть бути змінені істотні умови рамкової угоди, це зміна граничної ціни за одиницю товару у зв'язку зі зміною встановленого згідно із законодавством органами державної статистики індексу споживчих цін, зміни курсу іноземної валюти. Також істотні умови можуть бути змінені, строк дії, щодо строку дії, але не більше, ніж у межах календарного року з моменту укладення рамкової угоди. Також у замовника є можливість у разі внесення, обов'язок у разі внесення змін до рамкової угоди, він повідомляє про такі зміни протягом 3 робочих днів з дня прийняття такого рішення із завантаженням оновленої редакції рамкової угоди. На цьому перший етап закупівель за цими особливостями закінчився. Тоді наступає другий етап закупівель за рамковими угодами. Тобто замовник після укладення рамкової угоди проводить відбір серед постачальників. Відбір здійснюється державним замовником без використання електронної системи закупівель у порядку, який визначений сам державний замовник в своєму оголошенні. Після цього державний замовник у спосіб, визначений ним в оголошенні, надсилає повідомлення про проведення відбору всім постачальникам. Строк для подання постачальникам комерційних пропозицій визначається державним замовником у повідомленні та не може бути меншим, ніж 3 робочі дні з дня отримання постачальником повідомлення. Слід зазначити, що якщо найбільш економічно вигідна комісійна пропозиція не забезпечений повний обсяг закупівлі, зазначений у відборі, державний замовник може укласти за результатами відбору державні контракти, договори з декількома постачальниками з урахуванням їх спроможності, поставки і відповідності найнижчої ціни приведених цін комерційних пропозицій, починаючи з найбільш економічно вигідних. Тут можна сказати, що якщо постачальник не може покрити всю потребу державного замовника у закупівлі, замовник може укласти декілька державних контрактів, договорів з різними постачальниками, виходячи з поданих ними цінових пропозицій. Державний замовник має право укласти державний контракт з типом постачальником, які на момент прийняття рішення про проведення відбору є стороною рамкової угоди. Тобто, державний замовник не може укладати договори, якщо постачальник не пройшов перший етап, тобто уклав рамкову угоду з відповідним державним замовником. Після того,
як державний замовник визначив переможця, укладається державний контракт договорів. Постачальник протягом 5 днів з дня отримання від державного замовника повідомлення підписує державний контракт договір та повертає підписаний державний контракт договір державному замовнику у спосіб, визначений в оголошенні. Державний замовник підписує державний контракт договір у строк, що становить не більше як 15 днів та надсилає екземпляр укладеного державного контракту постачальнику. Строк дії державного контракту договору не може не обмежується строком дії рамкової угоди, так як зазначалось раніше, що рамкова угода укладається на рік часу або припиняє свою дію з припиненням дії воєнного стану. В цьому випадку договір продовжується, який був укладений відповідно до рамкової угоди. Так, в принципі, я свою презентацію закінчив. Хотів ще звернути увагу, оскільки ми опрацювали питання, які надходили від учасників вебінару, і були ті питання, які під час я своєї презентації не проговорив, це було питання щодо локалізації і чи застосовується локалізація до оборонних закупівель. Хотів зазначити, що закон України про оборонні закупівлі, він вже є сам по собі відповідними особливостями, оскільки всі закупівлі регулюються законом про публічні закупівлі. Тому і відповідно локалізація застосовується до постанови 1178, а до постанови 1275 щодо оборонних закупівель локалізація не застосовується. Все, в принципі, в мене все. Дякую за увагу. Надіюсь, що було доступно і зрозуміло. Та, Андрій, дякую вам за доповідь. У нас в коментарях досить багато надійшло питань від військових частин. Як ми знаємо, постанова 1275 відкрила можливість таким військовим частинам ставати оборонними замовниками, але для цього їм потрібно отримати якби уповноваження від Міністерства оборони. І ми маємо багато запитань якраз про те, що робити цим військовим частинам до того, як вони це отримують і чим в такому разі керуватися. І чи правда, що тепер, що без цього повноваження їм доведеться якби звітувати і світити якусь там чутливу інформацію в системі. Чи могли би прокоментувати це питання? І перепрошую, колеги, я про це розкажу в своїй презентації. Це стосується саме, як здійснювати закупівлю закупівельникам в умовах постійного зміни законодавства. Це є в моїй презентації, я відповім на це питання. Так, якщо дозволите, я все-таки відкоментую, тому що це основне питання у нас під нашим відео в Фейсбуці. Дивіться, я про це казала, якби можливо, не до кінця зрозуміло. У нас є чіткий перелік замовників в сфері оборони. Він затверджений постановою 363. Але для того, щоб зараз закрити питання по військовим частинам, ми в 1275 передбачили можливість, що замовники в сфері оборони, тобто не тільки Міноборони, а всі замовники в сфері оборони, там у нас є і Нацгвардія, там у нас є і МВС, да, багато там замовників. От якщо замовник в сфері оборони своїм розпорядчим рішенням, тобто це може бути всередині замовника в сфері оборони наказ чи інший документ, уповноважує якусь військову частину чи інший орган здійснювати закупівлі для потреб оборони, то це автоматично такого суб'єкта, таку військову частину переводить під регулювання постанови 1275. Я розумію, що ми очікували, що
ну, якби у нас була комунікація з замовниками в сфері оборони, ми очікували, що замовники в сфері оборони такі рішення будуть приймати проактивно і будуть це питання вирішити дуже швидко. Якщо так не є в якихось, да, я знаю, що по деяким військовим частинам такі рішення прийняті, по деяким вони не прийняті. То моя порада, треба від військової частини звертатися на там установу, організацію, під якою ви свою діяльність здійснюєте, з відповідним питанням, що, будь ласка, чи прийнято таке рішення, чи не прийнято, як нам здійснювати закупівлі, чи ми є тими замовниками, які можуть бути уповноважені. Тобто зробіть від себе, да, активність, проактивно напишіть на там свій, на свого замовника в сфері оборони, під яким ви здійснюєте діяльність. І якщо вони такі рішення не прийняли, то я думаю, що після вашого листа, можливо, це відбудеться швидше. Якщо такого рішення немає, да, і ну, ми до кінця не знаємо, яка ситуація у всіх військових частинах, чому замовник в сфері оборони може не прийняти таке рішення, не уповноважити, то у нас ситуація така, що ви тоді керуєтеся постановою 1178, да, і законом про публічні закупівлі. Згідно до постанови 1178, там є низка виключень, коли можна тендер не проводити, ви можете їм керуватися. Проте звіт про укладений договір, згідно до закону, треба опублікувати протягом 10 днів. Бо інакше йде порушення закону. Якщо починаються питання щодо чутливості цих звітів, ви знаєте, що по закону про публічні закупівлі в цих прикінцевих положеннях пункт, здається, 3/1, зазначено, що замовник при публікації звіта має право не публікувати інформацію про свою адресу, про адресу постачальника, про адресу поставки. В принципі, договір про закупівлю публікувати не потрібно, тільки звіт. Тому, якщо у вас, ви відчуваєте, що в звіті якась дуже детальна, конкретна інформація може створювати певні ризики, то, в принципі, у вас є можливість при публікації звіта інформацію зазначати там узагальнено, згідно до, там, наприклад, класифікатора ДК. Да, і в такий спосіб ці ризики зменшувати, нівелювати і йти таким шляхом. Звісно, що це там все одно може певні там ризики, загрози створювати, але ми сподіваємося на те, що там за рахунок вашої свідомості і розуміння того, що ви робите, надлишкових ризиків не буде. У нас також є механізм, передбачений 166-ю постановою, є у нас комісія по питанням електронної системи, яка може розглядати звернення, і за рішенням комісії певна інформація, якщо вона несе загрозу безпеці країни, може бути прихована. Тобто, якщо вже така прям патова ситуація, що ви були вимушені опублікувати звіт, а потім ви розумієте, що це може створювати якусь загрозу, то можна застосувати цей третій механізм, написати офіційного листа на комісію, і комісія буде розглядати питання. Але треба розуміти, що цей третій механізм, він точно не є таким правилом. Цей третій механізм – це запобіжник на випадок форс-мажорів. Але форс-мажори ми там маємо не допускати. Тому все-таки перше, що треба зробити, це звернутися до свого замовника в сфері оборони, аби вас уповноважили. Якщо замовник в сфері оборони вас не уповноважив, ну, можна зробити висновок, що ви нічого такого чутливого, напевно, не купуєте. Раз ваш замовник в сфері оборони не вважає, що вас потрібно уповноважити на такі закупівлі. І відповідно, ну, там всі такі ризики не дуже великі, мають вирішуватися тим, що ви приховаєте свою адресу, адресу постачальника, адресу поставки. А предмет закупівлі
зазначити узагальнено, без деталізації, згідно до кода ДК. Сподіваюсь, пояснила. Дякую. Неля, вибачте, якщо ваш трошки частину вашої презентації озвучила. Ні, все гаразд, оскільки ви доповнили те, що я планую говорити. Починаю свою презентацію. Чи бачите її перше? Хочу почути. Зараз ні, можете, будь ласка, ще раз її. Одну хвилинку, зараз ще спробую розшарити свій екран. Одну хвилинку, так. Зараз. Так, я. Я, добре. Вигортається? Так, так. Ну, буду говорити про те, як військовому закупівельнику побудувати свою роботу в умовах зміни законодавства з початку введення воєнного стану. І хочу сказати про те, що я вже майже півтора місяця військовослужбовець Сил територіальної оборони, тому здійснюю закупівлі і сама для своєї військової частини. Хочу сказати, ми поговоримо про застосування, трошки про історію, що треба зробити за закупівлями по 169-й постанові, по постанові 1178, які вже мають бути в минулому для військових, для замовників, всіх замовників в сфері оборони і тих, кого уповноважили. І про що треба звернути увагу, на що треба звернути увагу, коли ми будемо працювати все ж за оборонними закупівлями. Там є свої нюанси, які треба розуміти. Як у нас відбувалися події в законодавстві, хочу нагадати, що до 28 лютого ми діяли за законами. З 28 лютого діяла постанова 169, яка зазнала, мені здається, 10 редакцій змін. І це зрозуміло, оскільки неможливо було врахувати всі деталі при прийнятті постанови в першому читанні. І також для замовників в сфері оборони, які до 25 березня здійснили хоч одну закупівлю та визначали себе замовником в сфері оборони, з 25 березня майданчики були закриті, інформація про їх закупівлі. Майданчики відкрилися для них 15 листопада для того, щоб була можливість оприлюднювати інформацію вже за наступною постановою із 19 жовтня. 19 жовтня вступила в дію постанова 1178, яка внесла зміни і в постанову 169, і з цього часу вона дійсно лише для державних замовників в сфері оборони. В цей час лише дуже мало військових частин мали такі повноваження. І з 15 вже листопада, тобто майже два тижні, діє постанова щодо особливості здійснення оборонних закупівель, тобто замовники в сфері оборони, тобто державні замовники, служби державного замовника і уповноважені структури працюють по цій постанові. Всі інші, вся країна і незамовники в сфері оборони або замовники в сфері оборони, які не отримали повноваження, продовжують працювати за постановою 1178, щоб ви розуміли, в якому правовому полі ви живете. Отримали повноваження, працюємо від дати отримання повноважень з постановою 1275. Не отримували, продовжуємо по 1178. Що треба зробити зараз, ось зараз, або коли у вас буде трошки більше часу, щоб закрити всі питання за 169 постановою? Все ж подивитися управлінський облік своїх укладених договорів за 169 постановою, перевірити наявність документів для кожного договору, ну і загальних документів, чи була у вас призначена уповноважена відповідальна особа, чи маєте ви на кожен договір заявку на закупівлю, чи у вас був проведено дослідження ринку, тобто маркетингове якимось чином, чи був наказ або інше управлінське рішення вашого керівництва про здійснення закупівель за 169 постановою. Ну і також треба за датою укладання постанови подивитися, який строк вас оприлюднює, якщо, ну, якщо до вас не стосується 90 днів по останній редакції по постанові 1275, оскільки в нас були
різні строки оприлюднення, і 5 робочих днів, і 10 робочих днів, і 20 календарних днів, і 70 календарних днів. Все ж 90 календарних днів, я вважаю, що це стосується лише державних замовників на момент прийняття постанови 1275. І дуже раджу все ж те, що треба звітувати, і це вносити в чернетки в єдину систему, оскільки є доступ, вносити чернетки в електронну систему закупівлі ProZorro, оскільки договорів вже у вас може бути дуже багато, і потім у вас може бути мало часу одночасно проводити закупівлі вже після скасування воєнного стану і звітувати по укладених вже, ну, зараз 9 місяців, ми розуміємо, що воєнний стан продовжений ще на 3 місяці, тобто дуже багато часу і дуже багато договорів. Що треба зробити? Вибачайте, я тут написала 1175, 1178. Звичайно, перевіряємо призначення уповноваженої особи, затвердження положення про уповноважену відповідальну особу, щоб це було, збір потреби, як ви проводите, чи є у вас рапорти структурних підрозділів, чи є у вас рішення замовника. Ось що рішення замовника цим законом і постановами не встановлено, яке рішення має бути, це може бути різне. Це може бути і наказ по військовій частині, це може бути розпорядження, це може бути доручення уповноваженій або відповідальній особі провести закупівлю. Тобто рівень і тип документу ви маєте визначити для себе самостійно. Ось що стосується постанови 1178, звичайно, і Надія про це говорила, що треба обрати, і все ж я раджу, для військових частин не проводити закупівлі за відкритими торгами, а шукати виключення. Яке виключення може бути застосовано з пункту 13 постанови? Звичайно, визнання інформації такою, що її розголошення в період воєнного стану створить загрозу національній безпеці і обороні. Друге, це може бути знаходження в зоні бойових дій. Для цього в нас є два варіанти. Це є наказ постійно, які доповнюються Міністерство реінтеграції номер 75 і щомісячний наказ головнокомандувача, яким визначено зону бойових дій. Тобто дивіться, що ви були хоча б в одній з цих, ну, в одному з цих нормативно-правових актів. Також в нас може бути підготовка до опалювального сезону. Це нормально, ми готуємо ППД, пункти постійної дислокації або інші об'єкти для опалювального сезону. І також 100% для центрів комплектації це може бути і мобілізаційні заходи. Тобто підстав знайти дуже багато, їх є дуже багато, які можна обрати. Можна обрати 2-3, якщо вони є в наявності. І також може бути, ну вже наприкінці року, неможливість вкластися в строк проведення відкритих торгів. Я робила статистику з використанням БіПро, інструменту БіПроZorro. У нас найкоротший строк проведення відкритих торгів за постановою 1178 складає 14 днів. Тобто вже зараз проводити відкриті торги майже неможливо, оскільки ми не отримуємо наш предмет закупівлі. Звичайно, моніторинг ринку і обґрунтування, якщо в нас лише один постачальник, чому він один. І протокол, ось оскільки ми оприлюднюємо, треба протокол уповноваженої особи про проведення закупівлі шляхом звіту про укладений договір, оприлюднення річного плану за законом 5 робочих днів, ми знаємо, і за законом також за прикінцевими положеннями, пункт, здається, 3.7-3.8 розділу прикінцевих положень, 10 робочих днів. Що стосується можливості скрити інформацію? Так, майже всю інформацію можна скрити в звіті. Тобто скрити по адресу розташування замовника, адресу постачання і адресу нашого постачальника. Проблема виникає лише з річними планами, де цю інформацію неможливо скрити. А що стосується військових частин Міністерства оборони, у вас має бути в установчих документах військових частин довідка з відомчого обліку Міністерства оборони. І ось в цій довідці адреса вказана умовним числом. І коли при комунікації з майданчиком можна додати цю довідку, і тоді майданчик може змінити вашу адресу реєстрації на таку, що вона не несе
такої чутливої інформації для оприлюднення. Ми так домовилися, проводили цю дію з майданчиком закупки. Це вдалося, і зараз місце розташування моєї військової частини – це Україна, Київ. Що ще треба врахувати? Оскільки ви також можете вказати лише узагальнену назву, але, звичайно, якщо в нас узагальнена назва, наприклад, шкарпетки, зрозуміло, що знаючи норми споживання або забезпечення шкарпетками, приблизно можна порахувати кількість військової частини, особового складу військової частини. В нас також існує в системі можливість це прописати як один лот, тобто не вказуючи повністю кількість, ну, наприклад, ми купуємо там 10 тисяч шкарпеток, не вказувати кількість, а вказати, що це один лот. Це також надає можливість і прозвітувати, і не оприлюднювати інформацію. Мої закупівлі вже перевіряла секретна частина і командування, і внутрішня, порушень не знайшли, тобто система працююча. Ну, питання в тому, що дійсно це було треба зрозуміти, як це робити. Ідемо далі. Постанова 1275. Як вже говорив Андрій, вона стосується державних замовників в сфері оборони, їх 19 за постановою 363, служб державного замовника. Щодо служб державного замовника, ну, оскільки я дійсно не володію всією інформацією, але постановою Кабінету міністрів 181 створена служба державного замовника в Державній службі спеціального зв'язку і захисту інформації. Це один шляхів створення служби державного замовника. Також це може бути наказ по державного замовника. Такий наказ вже є в Державній спеціальній службі транспорту, яка уповноважила свої військові частини, їх там небагато, але все ж, здійснення закупівель та укладання державних контрактів договорів та для забезпечення захищення замовника. Трошки в іншим шляхом пішло Міністерство оборони. Є рішення міністра від 21-го лютого про надання повноважень військовим частинам здійснювати закупівлі за 1275. Це як окреме доручення, яке було доведено до всіх командуючих родами і силами, і вже в деяких силах військові частини в повному обсязі отримали ці повноваження, оскільки телеграмою було доведено. І як говорила Надія, звертайтеся, можливо, не до Міністерства оборони або головнокомандуючого, а вже на командування сил і родів з питанням, ну, додатково надіслати відповідні документи щодо надання повноважень. Оскільки я розумію, всім військовим частинам мають надати ці повноваження. Знаю, що, як я говорила, в ТРО це вже доведено до військових частин, і, ну, майже всім військовим частинам сухопутних військ, мені здається, також доведено. Тобто військовим частинам Збройних сил раджу додатково до інформації Надії звертатися до своїх командувань. Тип НПА, як я говорила, може бути різним. Це може бути постанова Кабінету міністрів, наказ або інше розпорядження керівного органу військової частини. Що ще б я хотіла сказати? Дуже важливе планування. Тому що, ну, я переконана, якщо ми не плануємо закупівлі навіть в умовах воєнного стану, вони в нас відбуваються хаотично, і тому, ну, і постанова дозволяє нам планувати, тобто для планування закупівель та звітування про їх здійснення відповідно до цих особливостей, наші державні замовники або прирівняні до них суб'єкти визначаються переліки і обсяги закупівель товарів, робіт і послуг. Звичайно, я також говорила про те, що це може бути документ різного рівня, наказ, розпорядження, доручення, але дуже раджу почати формувати потребу загальну, вже це можливо для всіх частин, на наступний рік. Ну, це буде добре і для того, щоб розуміти, чи в нас закупівлі, оскільки закон про оборонні закупівлі починаються з межі 200 тисяч, побачити все ж обсяги закупівель за кожним кодом ДК. В своїй військовій частині ми вже цей наказ видали, в нас відділи служби вже
подають свої заявки. Я думаю, що навіть до кінця тижня ми їх узагальнимо. Що треба включити в наказ? Там є дві складові. Це фінансові показники, це загальновідома для фінансистів форма 1 ФС, і якщо треба, окремо можна форму 9 ФС, це канцелярські товари окремо, якщо потрібно зазначати. Ну і звичайно, для закупівельників більш важлива це натуральні показники, тобто предмети закупівлі. І тому ось я вам даю екіпіровку з нашого наказу, як до від сектору закупівель військової частини доводиться в рамках річного планування доводиться потреба. Далі, звичайно, ми це будемо співставляти з фінансами, визначати пріоритети і закуповувати, коли будуть кошториси, те, що потрібно. Тобто дуже важливо, прошу вас звертати увагу на планування. Хто відповідає за проведення закупівель за постановою 1275? Це може бути уповноважена особа, відповідальна особа або колегіальний орган. І, ну, оскільки ми вже працювали як уповноважені особи, все ж не дуже раджу повертатися до тендерних комітетів або подібної структури. Тобто все ж призначати відповідальну особу або уповноважену особу. Також, коли передивіться, якщо у вас є положення про уповноважену відповідальну особу, щоб воно стосувалося і закону про оборонні закупівлі. І про, можливо, внесіть зміни щодо постанови 1275. Ну, треба формалізувати документи. Чи оприлюднювати річний план? Ні, річний план за процедурами, за закупівлями, за постановою, якщо я це зрозуміла правильно, не оприлюднюється. Ми лише звітуємо протягом 180 днів. А скоріш за все, річний план буде потрібний для рамкових угод. Це моя думка, можливо, ну поки ми рамкові угоди ще не оголошували, тому я, скажімо так, точно відповіді для себе ще не склала. Але з першого так погляду здається, що для рамкової угоди треба буде оприлюднювати і річний план. Також звертаю вашу увагу, що взагалі-то за рамковою угодою ми працюємо лише за речовим майном, і причому не за всіма позиціями речового майна. І навіть для речового майна в нас є три винятки в постанові, в особливостях і одна в постанові. Що до кінця цього року речове майно ми закуповуємо прямими договорами, а вже наступного року у разі, коли в нас існує нагальна потреба, яку треба обґрунтувати, ну і відсутність технічної можливості, яку також треба обґрунтувати. Також звертаю вашу увагу, перша особливість закупівлі за постановою 1275 – це наявність калькуляції. Оскільки закон про оборонні закупівлі враховував розрахунок очікуваної вартості за нормою прибутку, тобто це вже більш продуктивний спосіб, але повністю його імплементувати не встигли в нормальному обсязі, тому повернулися до розрахунково-калькуляційних матеріалів. Звичайно, до кожного договору їх треба додавати. Цей обов'язок скласти калькуляцію – це відповідальність учасника, тобто нашого контрагенту, і він відповідає за достовірність цифр в даному документі. Звичайно, буде важко отримати від маленького ФОПу таку калькуляцію, тобто пропоную їм допомагати. Можливо, я викладу або напишіть в коментарях, чи викласти. В мене є приклади з реальних контрактів, обізлічені, тобто там вже неможливо ані постачальника ідентифікувати, ані військову частину. З реальних контрактів, як ми для різних типів постачальників, тобто для ФОПів на різній формі оподаткування, для виробників, які там, наприклад, ТОВ або іншим виробників, постачальників з різними ставками оподаткування. В мене там, здається, 5 або 6 прикладів калькуляції наведено, як застосовувати. Звертайте увагу, калькуляції мають бути. Це обов'язок. Включити це в договор або, ну, якщо ви вирішите окремо від договору, це зберігати разом з договором. Моє рішення, калькуляцію вважаємо додатком до договору. Тобто, крім іншого, наприклад, в нас є специфікація як додаток номер 1 і калькуляція як додаток номер 2. Якщо це постачання вимагає рознарядки, рознарядка – це додаток номер 3. Що ще в нас? Про це ми говорили, про предмети речового майна за рамковою угодою.
Питання в тому, рамкова угода, з моєї думки, дуже ефективний інструмент. Протягом застосування рамкової угоди в Укрзалізниці нам на основному товарі, предметі закупівлі пальному, вдалося зекономити більш ніж 16% в 2020 році. Тобто це дуже ефективний інструмент в разі її нормального застосування. Але в нас зараз речове майно постачається за двома методами. Тобто за централізованим розрахунком, який купує Міністерство оборони, там встановлюються зазвичай в контрактах вимоги Міністерства оборони, тобто технічні вимоги на предмети речового майна, вони є в відкритому доступі на сайті Міністерства оборони, і децентралізовані закупівлі військових частин або командувань. Ось тут трошки важче. Оскільки в нас не завжди є можливість купити те, що встановлено за норми Міністерства оборони, і це наша відповідальність, що ми купуємо. Ось, наприклад, беремо власне приклад закупівля курток вітровалого захисних. Ви знаєте, це двоскладовий предмет, там є внутрішня куртка, є і зовнішня. Це встановлено нормами Міністерства оборони. Але постачальники на ринку пропонують і одношарові куртки зимові. І ось як на ринку, де зараз нас може існувати перевага постачальників, купити саме те, що потрібно. Тобто, можливо, ми погоджуємося і на вимоги закуповувати і за вимогами Міністерства оборони, але нашим вимогам відповідають і інші предмети закупівлі. Скоріш за все, я спробую це прописати таким чином, що це будуть різні лоти закупівлі, і це буде вирішуватися на етапі кваліфікації учасників до рамкової угоди. Тобто обмежуватися лише вимогами стандартів технічних умов, технічних специфікацій, технічних описів зараз Міністерства оборони дуже важко для децентралізованих замовників, тобто військових частин. Йдемо далі. Ну, як я говорила, що в нас питання, як здійснювати закупівлі речового майна, існують три виключення. Це закуповувати до кінця року прямим договором і прямим договором в наступному році, коли в нас немає часу або немає технічної можливості. Звітування про укладені договори. Тобто ми звітуємо про укладені договори, крім речового майна, який купуємо за рамковою угодою, протягом 180 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Тобто в нас буде півроку прозвітувати. Все рівно для себе ми прийняли рішення, що ми будемо розміщувати чернетки в системі ProZorro, для того, щоб потім в нас після перемоги було менше роботи. Те, що нас постанова дозволяє не оприлюднювати інформацію з договорів, якщо договір містить інформацію з обмеженим доступом, відкриває для військових частин можливість закуповувати за контрактами ДСК. Ну і взагалі-то навіть за контрактами з державною таємницею, але це треба окремі повноваження Міністерства оборони. Тобто контракти, які мають інформацію для службового користування, ми можемо не оприлюднювати. Звичайно, для цього треба обґрунтування, скоріш за все, вашої секретної частини і вашого командира розпорядження, що цей контракт є таким, що містить інформацію з обмеженим доступом. Це рівень прийняття рішень, все ж не рівень уповноваженої особи, а вище. Перелік того, що закуповується за рамковими угодами, тут є. Він є і в законі, він є і в постанові. Що ще? Ну, як треба за постановою діяти? Ну, давайте говорити про те, що в нас є і новостворені частини, які лише починають працювати. Він такий самий, як майже як і за постановою 1178. Лише не треба оприлюднення. Тобто призначення уповноваженої особи, написання нормативних документів, тобто положення, затвердження, ну, отримання зараз вже не треба, електронно-цифрового підпису, скоріш за все, треба отримати, коли ви будете оприлюднювати інформацію, або це можна відкласти на більш пізній час. Наказ на затвердження предметів закупівлі або розпорядження –
В наказі я визначаю, що відповідно до постанови кабінетів, Кабінету міністрів України, від такої-то в нас здійснюється саме ця закупівля. Тобто до кожного наказу, який ми затверджуємо вже за цією постановою, я вкладаю цю фразу, що ця закупівля здійснюється саме за цією постановою. Це доречно, щоб і для перевіряючих структур, і для вас, для того, щоб ви розуміли, як закуповувати. Також в договір включаю положення, що за цією самою постановою договір і укладається, тобто підставою для укладення договору є постанова. Ну і далі йде реєстрація повноважень, це вже фінансова служба. Виконання договору – це ініціатор закупівлі, ну і звітування вже більше 200 тисяч, 100%. За моєю думкою, саме за постановою 1275 ми не звітуємо за договорами до 200 тисяч. Колег з Міністерства економіки прошу прокоментувати, чи правильно я розумію положення цієї постанови. Далі, що в нас ще є особливості? Як я говорила, калькуляція. 335 постанова має бути. Також там є умови, в даній постанові прошу вас прочитати, коли забороняється зміна істотних умов договору і коли дозволяється зміна істотних умов договору. Є постанова також, на яку треба звертати увагу, 178, вона була прийнята на початку березня і стосується забезпечення транспорту Збройних сил. Ось там є положення про нульову ставку ПДВ. Звертайте на це увагу, коли ви закупуєте запчастини, акумулятори, рідини, пальне, шини тощо для забезпечення транспорту, в нас нульова ставка. Коли ми купуємо послуги, там може бути саме на послуги 20% ставка ПДВ. Ну і також, коли вже на нас розповсюджується положення постанови 1275, і ми визначені як державні замовники і здійснюємо за цією постановою, дивимося саме на сплату ПДВ за переліком товарів, які є в прикінцевих положеннях податкового кодексу. Це в перехідних положеннях податкового кодексу, це пункт 32. Також локалізація. Ось питання було, особливо в період дії для військових частин постанови 1178, як купити безпілотник. За публічним законом лише з локалізацією, для оборони за оборонним законом можна купувати без локалізації. Зараз у вас є вже більш можливості купити БПЛА. Чи проходити тестування уповноваженої особи на ваш розсуд? І також звертаю увагу на те, що коли ви закуповуєте комп'ютерну техніку, необхідно погодження, ми все ж керуємося законодавством, необхідно погодження або інформування Міністерства цифрової трансформації за певними кодами закупівельного словника, причому границі є 500, півмільйона ми лише інформуємо Міністерство цифрової інформації, більш 500 тисяч ми маємо погодити. Строк погодження, на жаль, згідно законодавства до 45 днів, враховуєте це також. Строк дії, звичайно, до кінця воєнного стану, не пізніше, зараз пишемо не пізніше цього року, наступного, ну, не пізніше кінця наступного року, або так, як нам потрібно. Оскільки ми укладаємо лише прямі договори, в нас є можливість застосовувати 631 статтю Цивільного кодексу, тобто виникнення взаємовідносин між нами і постачальником ще до укладання договору. Інколи це корисно, особливо, коли послуга надається десь в умовах наближених до зони бойових дій, особливо ремонти автомобілів тощо. Ну і проблема з авансуванням, вона, звичайно, є. Основне питання авансування, що ми не можемо сплачувати аванси компаніям, які порушували свої авансові зобов'язання за нашими договорами в попередніх періодах. Ну, в моїй військовій частині таких проблем немає. Ми дотримуємося норм щодо авансування і повернення, скажімо, авансу в вигляді товарів, послуг і робіт. Це все, що я хотіла розказати. Ось це можете зробити скріншот, або наші організатори викладуть презентацію. Тобто якщо буде дуже потрібно, звертайтеся, я спробую роз'яснити те, що ви не розумієте. Прошу лише не зловживати цією можливістю.
Це все, що я хотіла вам сказати. Здається, я не перебрала час. Все гаразд. Якщо є питання, будь ласочка, питайте. Да, Нелі, дуже дякую за настільки детальну презентацію. Я думаю, всі слухачі отримали дуже багато корисних практичних порад. Є кілька запитань, які, я думаю, краще одразу вам поставити. Наприклад, питання про державний контракт. Чи є от різні, якщо центральний орган уповноважив військову частину на укладання договорів, то чи є з цим проблема, чи потрібен саме державний контракт? Ні. У нас, давайте дивитися, укладання державних контрактів, і в нас є в дужках договорів. Тобто різниці між державами немає. Ми укладаємо такі самі договори, як ми укладали і раніше. Лише враховуючи положення постанови 1275 щодо наявності калькуляцій. Ну, і посилання на цю постанову. Так, є питання ще про попередню оплату. І які нормативні документи зараз регулюють це питання, якщо не помиляюсь, у вас... Нормативні документи, ось як я говорила, постанова 1070, постанова 590, постанова 641. Ну, скажімо так, до 30 від військової частини, ну, зараз я не можу сказати, тому що по... Взагалі-то я вважаю, що авансування в державних контрактах, в контрактах за державні кошти – це не дуже гарна річ. І тому, ну, намагаюся вести перемовини з постачальниками, щоб ми працювали без авансування. Там, де постачальники просили авансування, ми не виплачували, згідно законодавства, більше 30%. Угу. Це постанова, якщо я не помиляюся, 1070. Про звітування. Таке питання, як бути у разі закупівлі, якщо не можна розповсюджувати інформацію, навіть назву постачальника? Тоді, якщо ви вже працюєте по 1275, ви можете віднести цю інформацію до інформації з обмеженим доступом і не оприлюднювати, але для цього треба якесь внутрішнє рішення. Тобто тут має погодження з вашою секретною частиною і, скоріш за все, наказ або розпорядження командира частини, що саме цей контракт є таким, що неможливо оприлюднити, навіть постачальника не можна показати. Законодавство за 1275 це нам дозволяє. Да, дякую. Є низка питань про калькуляцію. Скажімо, чи калькуляцію має надавати тільки виробник, чи навіть звичайний ФОП? Ні, всі. В незалежності від сфери діяльності, в незалежності від типу постачальника, є він виробником, чи є він лише трейдером, калькуляція має надаватися. І давайте ми зробимо наступним чином. Я все ж вам надішлю приклади калькуляцій, ви десь їх, ну, в розсилці, яка зазвичай буває після презентації, після таких заходів, ви це просто нашим колегам передасте. Да, супер. Раз, ну, є ще питання, чи треба від монополістів брати калькуляцію? Я думаю, що це теж потрібно, так? Так, від монополістів також треба брати калькуляцію. Це, як я говорила, не залежить від типу постачальника. Звичайно, це важко отримати, але це треба робити. Дякую. Також питання про подання заявки на закупівлю. От у разі надання усної вказівки, як вимагати від керівника надання саме письмової вказівки на проведення закупівлі? Ну, взагалі-то в мене такого не було. Домовлятися з тим, що це буде, ви розпочинаєте готувати розпорядження, якимось документом вам все рівно має бути доведено. І, можливо, рапортом, що ми до договору, де ви, які ви укладаєте, пишете командирові частини рапорт, що вами була надана усна вказівка, ось така, реєструйте в строєвій частині, що за вашою усною вказівкою від такої-то дати мною здійснено там моніторинг ринку, пошук постачальників, проєкт договору, ось я це зробив. Реєструйте військово в строєвій, все, у вас є документ. Угу. Так, і на останок кілька запитань є по 631 статті.
От чи можна укладати додаткові угоди, керуючись положеннями 631 статті Цивільного кодексу, і чи можна застосовувати 631 статтю з дати, яка була до затвердження постанови 1275? Не що додати, краще не застосовувати тобто раніше, ніж дата прийняття постанови 1275, оскільки все ж за попередньо укладеними договорами там треба більш детальна інформація, це треба дивитися за кожним договором, за предметом, як проводилася закупівля. Тут можуть бути різні обставини. Тобто не готово. Ну, зазвичай, взагалі-то, ми, коли ми проводимо конкурентні закупівлі, ми не застосовуємо статтю 631 100%. Але додатковою угодою, коли ми, наприклад, там змінюємо строки або ну, щось змінюємо, наприклад, там перерозподіляємо партії постачання, а скоріше все це можна зробити, але це вже в додатковій угоді, і ці взаємовідносини не мають бути раніше, ніж дата укладання договору. Тобто для того, щоб відповісти правильно, треба бачити більше інформації про закупівлю. Там, Нелі, дуже дякую вам ще раз за виступ. Ми презентацію, а також прикладами калькуляції обов'язково поділимося з слухачами. От, а зараз я хочу передати слово Євгену Сільверстову. Євген, як і Нелі, відігравав важливу роль в самій реформі публічних закупівель, має дуже різносторонній досвід роботи як на стороні замовника, так і там консультуючи бізнес. І зараз є військовослужбовцем Збройних сил України, який якраз відповідає за проведення закупівель для військової частини. І зараз Євген зможе поділитися досвідом, як без використання електронної системи ProZorro проводити ефективні конкурентні закупівлі, заощаджувати кошти і забезпечувати власне військову частину і потреби військових максимально швидко і в повному обсязі. Євген, вам слово. Мікрофон. Так, мене чутно? Так, чути. Чутно і презентацію видно, да? Так, видно, можливо, там на екрані. Добре, колеги, вітаю всіх. Дякую, Євген, дякую, Нелі і Надія за інформацію, яка була попередня. Насправді, це дуже зараз гаряче питання, яке є щодо того, які норми законодавства використовують військовим частинам. І зразу скажу, що мені повезло в нашій частині. Так вийшло, що ми більшість наших ну, закупівель встигли провести ось саме до кінця жовтня, укласти договори до 18 жовтня, коли ще діла постанова 169. В нас там певна є там оперативна пауза у закупівлях, чому я дуже радий зараз. І тому я мій досвід і ті приклади, коли які я буду зараз наводити, це закупівлі за 169 постанову. Але я розумію, що зараз ця ситуація пов'язана з таким, можливо, нерозумінням правильно всіх стейкхолдерів нормативки, що робити з цим, вона все ж таки устаканиться, і я розумію, що все ж таки більшість військових частин будуть закуповувати поза межами ProZorro тим чи іншим способом, або їх Міністерство оборони визначить, уповноважить як оборонного замовника, або вони будуть спиратися на інші підстави для того, щоб не проводити закупівлі через електронну систему закупівель, і в тому чи іншому разі це будуть закупівлі без використання електронної системи. Але ж все ж таки цікаво, а як власне їх проводити?
Тому що хтось видихне з полегшенням, коли йому скажуть, що ну, можна тепер проводити закупівлю без Прозоро. А з іншого боку, закупити щось потрібне, щось досить дефіцитне, а зараз багато дефіцитних товарів, які ми, як військові закупівельники, маємо забезпечити свої військові частини, такі, як, наприклад, генератори або якісь потрібні речі. Це не таке просто. До того ж, є вимоги аудиторів внутрішніх, які хочуть тих чи інших обґрунтувань. Чому саме ви вибрали того чи іншого постачальника, і чому, власне, обґрунтуєте, чому ваша ціна, по якій ви закупили, вона була максимально економною, максимально ефективною. Але якихось настанов, які б надавали військовим закупівельникам поради чи ну, настанови щодо того, як їм, власне, проводити ці процедури закупівлі, хоч і без використання електронної системи, але це все одно процедура, певно, закупівлі, їх ніде немає. Навіть я їх не знайшов. Тобто є такий розповсюджений принцип закупівлі, як моніторинг, ціновий моніторинг з певним звітом, да, про результати цього моніторингу. Є така традиція, що їх має бути не менше 3 пропозиції цінових або результатів моніторингу від не менше, ніж 3 постачальників. Знов таки, тому я кажу, що це традиція, тому що нема в якихось нормативних документах питання, чому саме 3 їх має бути, а не 2, наприклад, як в Прозоро, тому що 2 постачальника достатньо, щоб вже відбувся конкурс. Але чому, наприклад, не 4, а не 5? Навіть розмовляючи з аудиторами, от які там перевіряли нас, я задав це питання, чим ви керуєтесь при проведенні аудиту того, як були укладені договори? Вони мені відповіли, що вони керуються законом України про публічні закупівлі. Якщо брати до уваги, що закупівлі через електронну систему не проводяться, залишається стаття 5, це принципи здійснення публічних закупівель, і вони так і це підтверджують, що вони фактично керуються принципами. Принципи ми знаємо, да, це максимальна конкуренція, максимально ефективна цінова пропозиція має бути недискримінація учасників, прозорість і таке інше. Отже, як нам, власне, вибудувати цю нашу систему закупівель для того, щоб закуповувати ефективно, швидко, зберегти наш бюджет, більше закупити за ті гроші, що в нас є для наших військових, закупити на умовах, які потрібні нам, тому що продати хочуть так, як хочуть продати вони, а ми хочемо купити так, як хочемо купити ми. І отже, я коли прийшов в свою військову частину, маючи вже досвід в публічних закупівель з 2016 року, трошки скажу про себе, я почав, навіть був кілька місяців як стажер в департаменті економіки, департаменті регулювання публічних закупівель МЕРТ, працював в проєкті Європейського Союзу, який тоді створював централізовану закупівельну організацію, був її керівником, був один тих, хто розробляв і впроваджував Прозоро Маркет, який вже він є і використовується, працював в медичних закупівлях України, працював і на боці замовник, і на боці постачальника, підготував багато тендерних пропозицій, брав участь безпосередньо в тендерах, виграв багато тендерів. Власне, вже другий мій заход. Слайди не перемикаються. Слайди не перемикаються. Зараз що на слайді ми бачимо?
вас все вірно. Да. Я, моє зображення, так, а ну-ка давайте спробуємо. Зараз є новий слайд? Ні, немає. Немає. Добре, тоді будемо в такому форматі демонструвати. Так, добре. Не, раз він не розшарюється, чомусь на весь екран. Отже, я зайшов вже другий мій заклад Збройних сил, мене зразу вже, знаючи мій досвід, направлено займатися закупівлями. І я розкажу, як я, власне, використовую ці закупівлі на своїй практиці. Тобто я розробив таких кілька процедур. Це запит ціни пропозиції, це переговорна процедура і ціновий моніторинг ринку. Власне, якщо в нас там закупівлі до 10 тисяч гривень, ми так собі визначили, ми через ціновий моніторинг це робимо, я не буду на цьому методі зупинятися. Конкурентний відбір – це майже всі закупівлі так проходять через конкурентний відбір методом запиту ціни пропозиції. І переговорна процедура – це, власне, незалежно там, від вартості, коли є певні обставини, коли потрібно закупити щось без конкурсу. Ми теж не будемо на цьому довго зупинятися. Отже, в нас є от такий етап проведення конкурентного відбору методом запиту ціни пропозиції. Тобто на першому етапі в нас конкурсна документація. От зараз анімація працює. От, ви бачите ж, якісь рухи на екрані? Ні, не працює. Не працює, так? Да? Окей, тобто є кілька етапів, і я зараз по цим етапам пройдусь. Тобто підготовка конкурсу, технічне завдання, власне, конкурсу прописується оголошення, прописується специфікація, форма подання тендерної пропозиції, тобто цінової пропозиції. І давайте так ми зробимо, якщо можна, маленьку паузу 30 секунд. Я зараз включу просто іншу презентацію, яка в мене є в іншому форматі. Якщо не виводиться зараз на екран. Презентація з анімації, я включу іншу презентацію, і так буде. Євген, я вибачаю, що можливо спробуйте цю ж саму презентацію, яка у вас є. Просто вам потрібно повторно натиснути демонстрацію екрану після того, як ви відкриєте її на весь екран, і тоді там у вас буде віконце, в якому ви зможете вибрати весь екран презентації. Або вже в PDF залишається цей. Так, видно, да, презентація зараз? Так, видно. Да, все прекрасно. Це такий варіант адаптований без анімації. Отже, з чого я починаю? То я розробив, до речі, було таке питання, як зробити заявку на проведення закупівель. Я вважаю, що це питання дуже важливе. І воно реально... Чому важливо, щоб це починалося з якого-то документу, коли вам, як уповноваженій особі, да, або відповідальній особі здійснення закупівель, щоб був якийсь документ, який ви отримуєте від вашого внутрішнього замовника, і який би давав
старт цьому процесу. Ну, по-перше, з точки зору вибудови процесу має бути завжди якась певна дія, яка стартує процес. І ця дія має бути заявка від вашого внутрішнього замовника на проведення закупівлі. Ми не говоримо про те, що, про те, що вже відбулося бюджетування, вже прийняли якийсь план закупівель, це попередній етап, це вже зроблено, але відповідно цього плану має бути початок цього процесу. Ось я там таку форму розробив, і внутрішній замовник має надати мені ось таку заявку. Да? Ми там затвердили, і він мені її надає. Що в цій заявці має бути? Він має заповнити от таку табличку, написати назву товару, кількість одиниць, яку він хоче закупити, посилання на аналогічні товари в мережі інтернет. До речі, я вимагаю, щоб мені надали не менше 3 посилань на аналогічні товари. Ця вправа не така проста для людей, які не займалися закупівлями, не мають такої логіки закупівель, як це мають люди, які професійно з цим стикаються. Тому тут може бути складно, ну вам треба їх вчити, все-таки ваших внутрішніх замовників, вам треба вчити, щоб вони надавали вам інформацію так, щоб вам потім було зручно, ефективно проводити закупівлю, тому що від тої інформації, яку нададуть вони вам, ви будете складати вже технічні характеристики. Отже, я прошу 3 аналогічних товари, посилання на них, і прошу, щоб вони прописали найбільш важливі характеристики товару, які визначають його споживчі властивості. Тобто якийсь товар, ну, або послуга, вони можуть мати дуже багато характеристик. Я хочу, щоб вони мені написали, що для них саме важливіше. Так, щоб розуміти, власне, що закуповувати. Ось приклад того, коли мені надали кілька посилань на пилу, бензинову пилу, і я побачив, що ось підкреслено, це я вже створив таку таблицю, завжди створював таблицю, щоб зрозуміти, які технічні характеристики є товару. Я побачив, що вони дуже відрізняються. Один тип пилки відрізняється від інших, тобто довжина шини різна, там потужність різна. Я задав це питання, чому так? Мені відповіли, ну ми ж гарні варіанти тобі пропонуємо, а не якусь ерунду. Я кажу, ви маєте мені запропонувати не гарні варіанти, а аналогічні. І ви маєте точно зрозуміти, що ви хочете купити і описати точно ваші вимоги саме технічними характеристиками. І ось за допомогою цих форми заявки на проведення закупівлі, ці форми, яким я допомагаю і направляю їх в тому, щоб вони надали мені ті характеристики, які, власне, описують товар, який потрібен. Ми з ними працюємо і приходимо вже до тих характеристик, які нам важливі. Отже, коли в мене є вже виписані технічні характеристики, я створю оголошення про здійснення закупівлі. Просто в Word так воно виглядає, і я про нього зараз розкажу. Я пишу основні параметри, да, хто ми, де ми. Ну, звісно, відкрита інформація, це юридична адреса, ППД, яка є відкрита інформацією. Пишу, що закупівля проводиться методом запиту цінових пропозицій через електронну пошту. Сразу пишу, як буде проходити, що це не тендер Прозоро, це буде наша внутрішня процедура. Приписую, що я буду купляти, на яких умовах, коли мені потрібна поставка. Обов'язково я вказую умови оплати, як ми платимо, що ми платимо тільки на умовах постоплати, ми не робимо авансів, і є певний термін там на проплату. Постачальник має це зрозуміти відразу. Якщо йому такий спосіб роботи не підходить, то ви маєте сразу відсікти тих, на кого ви вже не маєте витрачати часу. А якщо постачальник
може розглядати різні варіанти, то ви зразу задаєте певний напрямок в його розумінні, як ви працюєте і які ваші умови співпраці. Тобто ви це пишете зразу. І надаю кінцевий строк подання комерційних пропозицій, ставлю число. Зазвичай, надо, ну, так, щоб нормально зібрати комерційні пропозиції, треба ну, не менше 4-5 днів. Тому, коли кажуть, що тендер Прозоро, він якось це дуже робить довгою закупівлю, ну ви проводіть закупівлю конкурентну там, без Прозоро, але все одно вам потрібен час на те, що я просто через практику кажу, щоб отримати реально там певну кількість пропозицій, з якою вже ви можете робити вибір, треба дати час на це, і це не менше 3-5 днів. Так, я сразу прописую, вкажу, що якщо ви постачальник не може поставити всю номенклатуру, якщо мене, я хочу купити, наприклад, генератори і бензопили, а він може запропонувати тільки генератори, тільки бензопили, я можу це вказати, що я приймаю пропозиції окремо, тобто я можу зробити окремий договір. А ось номенклатура, назва, кількість одиниць, вимірювання і технічні вимоги. Я прописую, як вони мають, чим вони мають відповідати, і можу для прикладу якусь модель вказати для того, щоб постачальника його чіткіше зорієнтувати, що власне ми хочемо. Ну, в цьому прикладі, наприклад, ми не купили генератор цієї моделі, ми купили аналогічні види, але відповідні всім цим характеристикам і вимогам. Ось це інші характеристики інших предметів, які ми хочемо купити. Підтвердження вимог. Я прописую, що вони мають надати мені порівняльну таблицю зі своїм продуктом. І от в кінці уже цього оголошення, ну, от пакету конкурсної документації, я вкладаю для них приклад цінової пропозиції. Теж нічого для вас нового, хто проводив тендери в Прозоро, цінова пропозиція така теж існує, і просто постачальник має її заповнити і внести туди інформацію, так як я його прошу. Насправді це і легше для постачальників, тому що людина розуміє, що ви від неї хочете, і їй не треба придумувати, як їй це написати. Може хтось прислати, звісно, просто рахунок, ну, ви йому відпишете, що, будь ласка, надайте пропозицію в нашій формі на вашому бланку. Отже, другий етап – пошук, власне, постачальників, серед кого ми будемо проводити цей конкурс. Я їх шукаю в Прозоро, я їх шукаю в інтернеті, у ALX, Prom, Hotline, якісь спеціалізовані сайти, ну, можливо, попередні якісь постачальники, які з нами співпрацювали, ну, я, чесно кажучи, навіть це такий метод для нас, не було в нас таких постачальників, щоб ми могли до них так звернутися явно і все було добре. Топ, звичайно, в пошуку постачальників – це аналітика із Прозоро. Чому? Тому що я знаю, що якщо постачальники через Прозоро вже продавали, і неоднократно продавали, мають вже там певний об'єм продажів. Я розумію, що це, скоріше, мій клієнт. Да? Він розуміє, як працювати з державним замовником, його не будуть лякати якісь вимоги щодо договору, щодо форми оплати і інших особливостей роботи з державними замовниками. Тому я відкриваю, ну, я працюю, власне, в модулі BI Pro Прозоро, це професійний модуль аналітики, але таку саму інформацію можна отримати і в звичайному модулі Прозоро BI. Так точно ви можете вивантажити інформацію по постачальникам по коду закупівлі. Просто я в самому початку вже навчився працювати
з Бібро, і я його використовую, тому що мені це більш звичне. Отже, ви бачите, ви знайшли код закупівлі, наприклад, генератора 3112, ви вантажили там за 20-й рік актуальні постачальники, які постачали цей товар. Я роблю таку, вивантажу в Excel, роблю таку сводну табличку і сортирую всіх постачальників від тих, хто постачав найбільше об'єм, ну, по кількості, по поточній сумі договорів або по кількості договорів, ну, я більше беру по об'єму. І в мене такі виходять топ-постачальники від тих максимальних, хто постачав, і вниз. Зазвичай, якщо ви вантажите по будь-яким групам товару або послуг, то це буде тисячі постачальників. Іноді це десятки тисяч постачальників. Рідко, коли там їх сотні, якісь там вид товар там незначні. Тому я там беру перший, наприклад, кілька сотень. Тут можна ще вибрати e-mail, телефон, ну, e-mail цих учасників і формую по ним список розсилки. І, власне, переходжу вже до етапу проведення конкурсу через e-mail. Проведення конкурсу через e-mail – це просто відправка листа з e-mail. От приклад листа, який я відправляю через свою Gmail пошту. Я не роблю, там нема в нас якоїсь корпоративної пошти чи сайту. Моя пошта Gmail. Я роблю назву закупівля генераторів та бензопил. По назві має бути постачальником зрозуміло, що йому прийшло лист, про що це. І я потім, коли в мене є там багато таких листів, я в пошті собі теж орієнтуюся по цих назвах, щоб потім розсортувати, хто мені що присилає, які пропозиції, ну, у відповідь на мої листи. В приховану копію я просто копіюю список e-mail адрес. Я навіть роблю кілька листів, розсилаю, щоб Gmail не, мене там не бамнив як спамер. Вони не люблять, коли багато дуже ставиш в копію багато адрес. Чому в приховану? Ну, мабуть, не треба там, щоб вивалювати весь список, хоча це, в принципі, не принципово. В основі листа я пишу знов-таки кратку інформацію, хто я, що я, що я хочу закупити, в якій кількості, на яких умовах, і прошу надати пропозиції, і пишу, що я на зв'язку, що можна мені задавати питання, тобто я доступний. Чому я на цьому, ну, зупиняюся, ніби це такі зрозумілі речі. Але, знаєте, мій досвід спілкування з різними людьми, і замовниками, учасниками, люди часто нехтують елементарними правилами комунікації, і в тому числі e-mail-комунікаціями, та й навіть просто розговорної комунікації. І ваш лист або будь-яка ваша комунікація для ринку, вона має бути дуже конкретна, вона має відповідати певним принципам комунікаційним. У вас має бути підписане ваше ім'я, прізвище, краще поставити свою реальну фотку, а не Гомера Сімпсона. Написати, що ви хочете, бути ввічливим, бути конкретним, бути дуже організованим. І постачальник, і будь-який контрагент робить з цього висновок, чи серйозна взагалі ви організація, і чи взагалі можна з вами мати справу. Якщо, звісно, ви представляєте організацію закупівельника дуже відомого, то сам, ну, бренд вашої організації говорить за себе. А якщо ви просто номер військової частини, то про вас постачальник дуже мало чого знає. Він може, звісно, пробити там по коду ЄДРПО щось, подивитися в прозоро, але ви ж бачите, що інформація закрита. Тобто він буде дивитися на вас, як ви комунікуєте, як ви формуєте ці запити. Отже, цю конкурсну документацію я прикріплюю до
до цього мого листа, і постачальник він відкрив, він прочитав лист, і він же розуміє, чи йому це цікаво, і чи хоче він перейти і вже вивчати тендерну документацію далі. Постачальники отримали це. Зазвичай я отримую там кілька десятків відповідей, ну, може бути уточнюючі відповіді, коли люди пишуть щось, задають якісь питання додаткові. Загалом, якщо правильно створено вимоги, коректно прописано технічне завдання, у людей, які працюють на ринку, не виникає питань, вони просто присилають свої пропозиції. Ось приклад пропозиції, людина вказала, заповнила порівняльну табличку, вказала свої характеристики товару, який вона пропонує, вказала ціну, ми уклали договір на закупівлю цих бензопил, а потім ще і навіть докупили ще певну кількість у того ж постачальника по тієї ж ціні. Далі етап визначення переможця. В моєму порядку, який я сам собі придумав і сам його виконую, сам по ньому працюю і інших залучаю до цього, це має бути не менше 3 пропозицій. Знов таки, чому 3? Мабуть, це якесь таке сакральне число, яке гарно заходить. Бог любить трійцю, щось на 3 краще, ніж там на 2 і таке інше. Тому, мабуть, 3 пропозиції – це гарне число, щоб сказати, що так, у вас є якийсь необхідний мінімум, з якого ви вже можете обирати. А буде краще, то буде і краще. Отже, ми розглядаємо пропозиції і складаємо, власне, акт розгляду цих цінових пропозицій, де аргументуємо, чому це було зроблено. Ну, ось приклад, коли пропозиції надали. Я роблю знов-таки сводну табличку, хто що запропонував, який товар, по якій ціні. І просто такий роблю акт, він так і називається, акт розгляду цінових пропозицій, де це прописую. Тут в нас акт складає, власне, внутрішній закупівельник, представник внутрішнього постачальника. Ну, я допомагаю в цьому їм зробити це. Моя думка, звісно, що це має робити саме уповноважена особа, проводити всю закупівлю. Так воно насправді відбувається. Тобто я роблю весь процес і так, як в нас це визначено зараз по наказі по договірній роботі, що всі закупівельні питання, які стосуються укладення договорів поза межами електронної системи, це робить представник ініціативного підрозділу, то в нас це так і проходить. Ну, я думаю, що в майбутньому ми прийдемо до того, що розділимо ці повноваження вже формально, і відповідальна особа буде проводити, власне, і складати вже за своїм власним підписом такий акт розгляду цінових пропозицій. Отже, прописали, власне, в цієї закупівлі ми однією закупівлею визначили 2 постачальника. Тобто була краща ціна надана на генератори, і була краща ціна надана на пили іншим постачальникам, і ми за результатом цього відбору уклали 2 договори. Отже, ну, не буду зупинятися вже на інших типах закупівлі, так, в нас часу небагато. Як я вже казав, можна закупити через ціновий моніторинг. Тут менше вимог. Я прописую так, як суми менше, швидкість має бути більше. І тут не обов'язково робити саме запит цінових пропозицій, коли постачальник присилає щось на своєму бланку, можна подивитися якісь інші, просто знайти в інтернеті або прокомунікувати інші артефакти, які
посвідчують, які є ціни на товар, і за результатом проведення моніторингу можна, наприклад, взяти просто рахунки, запросити постачальника, навіть не казати їм, що це буде, що це конкурсна закупівля, а просто рахунок вам відправляють. Ось у вас є вже якийсь документ, який підтверджує, які ціни пропозиції. Якщо щось треба закупити взагалі без якогось конкурсу, без моніторингу, ми розуміємо, що це то, що немає конкурентів або немає аналогів. Наприклад, якийсь зв'язок, де в вашій місцевості працює тільки один оператор з підходящими для вас характеристиками зв'язку, і ви з ним мали в тому році контракт, і в цьому ви теж уклали контракт. Наприкінці скажу про показники ефективності, тому що це важливо, якщо вам зададуть запитання, власне, чому ви, як ви підтвердите, що ви краще закупили там по якимось на кращих умовах. Ви маєте для себе це розуміти і, якщо що, прозвітувати іншим, окрім тих документів, які ви підкладаєте під кожен договір, оголошення про здійснення закупівлі, технічне завдання, там, комерційні пропозиції постачальників, акт про визначення. Я такі бачу два показника. Закальний показник прозоровський – це кількість пропозицій на один конкурсний відбір, тобто скільки учасників проходить. Зазвичай в Прозоро статистично цей показник тримається на рівні десь 2-3. От скільки я пам'ятаю років, його по-різному міряли. І він от десь такий 2,2 постачальники на один тендер. Так як в нас немає очікуваної вартості в такого типу закупівлі, то як тоді економію рахувати? Я бачу, що гарний спосіб рахувати ефективність закупівель – це середня, це різниця між мінімальною ціною, за якою ви уклали контракт, і середньою ціною всіх пропозицій, які надали постачальники в ході вашого конкурсного відбіру. От як тут на ілюстрації можу показати кілька прикладів. Да, от на закупівля комп'ютерів була і планшетів. Тут економія була не така висока, особливо на планшетах, тому що там дуже були конкретні вимоги, дуже конкретна, в принципі, модель визначена, і тому там всі запропонували одну модель, там невеликі були зміни, от була дешевше, ми закупили на 4,29%. А комп'ютер теж були чітко прописані технічні вимоги, були комп'ютери запропоновані різних моделей, була економія від середньої мінімальних, туди в ціну 25,542, а була економія 11,76. Тут, наприклад, по акумуляторним батареям, тобто теж було 8 учасників, от тут гарна економія вийшла. По одній, по другому типу батарей для автомобілів, для канцтоварів, ось по генераторам тут скільки, 13, здається, учасників, теж гарна економія. От генератор 5-кіловатний закупили за там, до 40 тисяч гривень, причому в розгар, можна так сказати, сезону, і коли потрібно було його ніде не було, ми отримали насправді мінімальну ціну і добирали ще по цій ціні генератори. Тобто, про що це свідчить? Про те, що конкуренція, вона допомагає вам, як закупівельникам, закуповувати ефективніше. Не просто для того, щоб навіть не тільки для того, щоб виконати якісь вимоги контролюючих органів або вимоги законодавства, а просто тому, що це логічно з економічної точки зору. Коли у вас більше вибір, у вас більше варіантів дій. Коли у вас більше постачальників,
у вас більше шансів купити те, що вам потрібно, да, тому що є більша кількість пропозицій. У вас більше шансів купити на своїх умовах, тому що не всі хочуть продавати особливо дефіцитний товар на умовах відстрочки платежу, ну, постоплати. Це не так просто, я думаю, що багато хто розуміє це. Але коли у вас є вибірка, да, з учасників, до яких ви звернулися, у вас з'являється більше варіантів тих учасників, постачальників, які готові працювати на ваших умовах. І ви шукаєте ці варіанти, ви відбираєте їх. Тому я там більше 30 договорів там за останні кілька місяців ми уклали в частині. Я там не називаю всі суми, не називаю всі там об'єми, але такі основні дані показано біля 35 договорів. От середня кількість пропозицій на конкурсний відбір, я порахував, була 5,8. І це саме актуальних пропозицій. Тобто не просто ті, хто щось написав і щось просто написав, знаєте, ми можемо це вам зробити за стільки-то і все. Тобто я рахую тільки адекватні пропозиції, актуальні, так бо може так сказати. Було 5,8 пропозицій. От приклади кількох, да, там на генератори пили було 13 учасників, на комп'ютери, планшети там 15, радіостанції 4, коїни там на такі сувенірні монети було 8 учасників, там по 5 учасників було такі інше. Ну і по середня різниця між в середньому різниця між мінімальною і середньою ціною всіх пропозицій була 22%. І теж приклади різних закупівель. І тут я можу ще приклади різні проводити. Скажу, що там, наприклад, та ж Motorola, да, дуже вигідні ціни закупили. От тут ціна 19,990, вона на ринку 25-27, це оптова ціна. Хітеру гарно закупили, і ще багато чого. Тобто, завдяки тому, що в нас є вибір пропозицій широкі, навіть не маючи тендер, не маючи аукціону, коли постачальники змагаються між собою на аукціон за зниження ціни, да, збрасують ціну, ми іншим шляхом йдемо. Ми охоплюємо більше, таким чином, охоплюючи більше пропозицій, ми знаходимо привабливі для себе варіанти. І це працює навіть, якщо в нас немає аукціону. Це ще окрема тема в цій презентації, яку ми зараз, у нас на неї немає часу. Тому це, власне, те, що я хотів розказати. І якщо є питання якісь, будь ласка. Та, Євгене, дуже дякую за доповідь. Насправді дуже... Я зараз бачу деякі питання. Так, тепер понятно, 30 договорів, можливо, і імпровізувати. Дивіться, що я вам на це скажу. Коли ви щось робите, знаєте, навмання у вас це виходить довго. Коли ви робите щось перший раз, це теж виходить довго. Коли ви робите щось робите системно по процесу, от так, як я його розповів, ви можете зробити 30 договорів, можете зробити 300 договорів. Розумієте? Якщо у вас є ще пару людей, які ви можете навчити їх це робити, вони будуть це робити, ви з цього зробите конвеєр. Тому тут не про імпровізацію, тут про створення процесу, який працює. І загалом, якщо такий процес ви маєте і ви по ньому йдете, вам не треба думати, вам не треба спотикатися, вам не треба довгих дискусій з різними людьми, надо це, не надо, треба. Ви просто робите крок за кроком і досягаєте результату. Так, якийсь так запис вебінару просять, буде. Скільки часу у вас витрачається на одну закупівлю? Ну, десь тиждень.
Як ви визначаєте, чи можемо ми вимагати до кожної цінової пропозиції калькуляцію витрат, чи лише у переможця? Про калькуляцію витрат. Значить, коли ми будемо закуповувати вже по цій постанові 1267-1265 і будемо просити калькуляцію витрат, оця історія з калькуляцією витрат, вона буде знов-таки на першим пунктом, одним з перших пунктів комунікації з постачальником. Тобто перше, їм треба буде сказати, що в нас такі умови, і нам потрібно буде пропозицію, коли, якщо ви станете постачальником, треба буде калькуляція витрат, щоб це для вас не було сюрпризом. Раз. Друге, якщо ви не знаєте, як робити калькуляцію витрат, ми вам в цьому допоможемо. Ну, не допоможемо не тому, що ми будемо зробити за вас, але ось є такі методичні матеріали якісь, можете їх подивитися, навчитися і зробити це. Благо, Нелі Стельмах багато чого тут в плані типів калькуляції дає, щоб ви це розуміли, і постачальникам це могли пояснити, щоб вони це могли зробити. Так, ну якщо є якісь ще питання. Євгене, я хотів запитати, от, наскільки складно було, ну, на вашому прикладі запровадити такі процеси, такі правила військовій частині, чи потрібно було вам переконувати, скажімо, керівництво, чи можливо, іншим вашим побратимам було б цікаво? Ну, по-перше, звісно, я прийшов зразу до керівництва. Благо, в керівництво, командування у нас розумне, адекватне, абсолютно нормальна співпраця, ефективна. Тому, перше, зрозуміло, це треба продати керівництво, особливо в армії, тому що в армії все ж таки вертикаль, вона більш важливо займає роль, тому ви продаєте це керівництво з точки зору ефективності всього процесу на виході, да, в якості результату. А потім продаєте це всім іншим. Ну і тут вже всі мають бути використані способи донесення вашої думки. Тут треба бути, по-перше, переконливим і, знаєте, впевненим і стояти на своєму, тобто не піддаватися впливу тих методів закупівель, які часто намагаються нав'язати закупівельнику, причому, що вони не є, ну так би мовити, красивими з точки зору там процедури, з точки зору ефективності і таке інше там. Різні. Ви просто маєте чітко доносити вашу позицію. Потім ви маєте переконувати, пояснювати людям, чому так краще буде для всіх, да? Чому сам процес буде ефективніший. Ви ж хочете закупити, для вас треба отримати забезпечення там, того, що вам потрібно. Тому давайте це ми зробимо найбільш логічним і правильним там, варіантом. І ще важливо трошки не боятися, трошки зробити більше роботи за когось на начальному етапі. Тому що якщо ви хочете, щоб людина щось зробила так, як ви просите від неї, то а хто ж її навчив так? То ви її тоді маєте навчити. Якщо немає такої системи, яка вже вам, ви прийшли, а у вас всі готові люди, наприклад, ці внутрішні замовники, які вміють прекрасно розбиратися в ринку, виписувати технічне завдання, знають ціни ринкові там, і ще вам постачальників цілий список принесуть, і ви такі тільки конкурси проводите. Ну а якщо такого немає, то хто їх навчить? От ви їх будете вчити. Тому вчіть, пояснюйте, що ви хочете, давайте їм приклади документів от таких, того, що потрібно їм зробити, щоб ви зробили свою роботу якісно. Пишуть
Руслана Ворог. Потреба виникла на вчора, у нас немає тижня. Дивіться, може бути, звісно, і швидше. Ну, знаєте, є завжди виключення, а є правила. Якщо у вас правило – це виключення, тобто коли у вас все завжди на вчора, то значить десь ви не опрацювали планування питання. Це те, що казала Нелі Стельмах в попередній лекції. Якщо ви просто по факту ви реагуєте на подію і біжите її там виконувати потребу якусь, і так безкінечно, це проблема. Гарна історія, коли ви запланували і потім згідно плану діяти і включили інших людей в цю систему, де планується, де вирішується, де щось робиться в свій час. Ну, до цього треба прийти. Ну, треба ставити собі такі цілі. Звісно, можна щось закупити за два дня і навіть на конкурентних засадах отримати кілька пропозицій, таке інше. Просто якщо щось екстремально робити, на будь-яку екстремальну дію витрачається набагато більше мого особистого часу. Тобто я маю кинути все і займатися срочно, терміново чимось одним. А на якомусь протязі часу я запускаю паралельно багато процесів, і вони просто йдуть своїм чином. Тобто я на якомусь більшому проміжку часу я більше встигаю зробити. Тобто, якщо я вірно вас зрозуміло, то калькуляцію ми просимо лише у переможця. Так, уточніть, будь ласка. Ну, звісно, да. Калькуляцію ви просите у переможця. Да, дякую, що ви уточнили. Я мав на увазі, що калькуляцію ми маємо попередити постачальників, щоб вони були, щоб це не було для них сюрпризом. Щоб вони, коли стануть переможцем, потрібно буде від них для укладання договору і калькуляцію. Ось. А калькуляцію, звісно, тільки у переможців нашого на інше. Дякую, Євгене, дуже. Це справді надихаюче було для багатьох представників оборонних замовників. Бажаємо успіхів і надалі так ефективно закуповувати. А зараз я хочу передати слово Андрію Костенку з Академії Радник, який поділиться алгоритмами проведення оборонних закупівель за постановою 1275, максимально схематично, стисло. Андрію, вам слово. Доброго дня, колеги. Деякі технічні питання. Я вмикаю свою презентацію. Так. Сподіваюся, що на весь екран видно. Так, здається, на весь екран. Чудово. Отже, доброго дня ще раз. Буквально декілька слів про себе. Звати мене Андрій. Я працюю у сфері закупівель вже близько 5 років, дещо навіть більше. Зокрема, декілька років працював в антимонопольному комітеті в департаменті з розгляду скарг і наразі є лектором Академії Радник. Сьогодні, в принципі, після виступів усіх наших лекторів, хотілося б дещо, скажімо так, концентрувати всю інформацію, тому що я розумію, що об'єми дуже великі, і з вами вже більш конкретно ще раз пройдемося по чітким алгоритмам, по етапам здійснення закупівель, як і прямих договорів, так і рамкових угод. І, відповідно, коли ви отримаєте дані презентації, то також у вас ці алгоритми збережуться, ви зможете їх використовувати. Отже, в загальному ще раз пройдемося по наших цінових порогах. Перш за все, у нас перший поріг від копійки до 200 тисяч гривень. За пунктом 8 особливостей, відповідно, ми розуміємо, що це у нас йдуть прямі договори, які здійснюються без будь-яких процедур закупівель, ні за законом про публічні закупівлі, ні за законом про оборонні закупівлі. І, відповідно, вимог про звітування ми також для таких договорів за постановою 1275 ми не маємо. Наступна категорія – це у нас договори
які вже від 200 тисяч гривень за пунктом 8, а також це виключення за рамковими угодами, коли укладаються договори, знову ж таки, від 200 тисяч гривень, але не за рамковими угодами, а за прямими договорами. То, відповідно, знову ж таки, ми маємо прямий договір. І при цьому у нас з'являється вимога про те, що ми повинні оприлюднити звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, і маємо ми його оприлюднити протягом 180 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. І остання категорія – це у нас, відповідно, наші рамкові угоди. Відповідно, за рамковими угодами ми закуповуємо лише перелік продукції, який у нас визначений в додатку до постанови номер 1275. Здебільшого це все стосується, скажімо так, текстильної промисловості, так, одяг, постільна білизна і так далі. Відповідно, рамкові угоди у нас проводяться від 200 тисяч гривень і без граничних меж. І здійснюються вони у відповідності із порядком, який зазначений безпосередньо в нашій постанові 1275. При цьому звертаю увагу, що для всіх трьох категорій закупівель у нас передбачено затвердження, складання і затвердження переліку і обсягу закупівель. Перейдемо ближче до безпосередньо алгоритму здійснення прямих договорів, прямих закупівель. Першим етапом у нас йде саме визначення, скажімо так, нашої відповідального за здійснення закупівель, тобто це повинна бути або уповноважена особа, або ж інша особа державного замовника, або відповідний колегіальний орган, який складається не менше, ніж з трьох осіб. Відповідно, хочу нагадати вам, що якщо ви є уповноваженою особою і у вас є накази, положення про здійснення вашої діяльності, зверніть увагу, щоб ці документи були у вас актуалізовані, щоб в них було прописано те, що ви можете здійснювати закупівлю саме за постановою 1275, або ж в загальному там іде посилання стосовно того, що ви можете здійснювати закупівлі за будь-якими нормативними документами, у тому числі документами Кабміну. Оскільки доволі часто, якщо перевірити положення про уповноважену особу, там буде зазначено, наприклад, тільки закон України про публічні закупівлі чи про оборонні закупівлі і так далі. Тому обов'язково врахуйте, і щоб цей момент було уточнено у вашому положенні і воно було актуалізованим. Наступним етапом у нас іде, знову ж таки, вже неоднократно ми сьогодні згадували, це затвердження переліку і обсягу закупівель товарів, робіт і послуг. Відповідно, для цього про це нас каже пряма норма, пряма вимога з особливостей. І також звертаю вашу увагу, що ось тут ми також додаємо, згадуємо обґрунтування по постанові 710. В наступному слайді я поясню, що мається на увазі. В принципі, тут не все так критично, тому не лякайтеся. Наступним етапом у нас, відповідно, йде пошук постачальника-виконавця нашого і укладення з ним договору. Відповідно, можна застосовувати навіть поза системою ProZorro конкурентні методи, про які нам до цього говорив попередній наш спікер. Тому, якщо ви зацікавлені дійсно у найбільшій економії і в найкращій якості запропонованої вам продукції, то, звісно, чим більше ви потенційних постачальників залучите для вибору переможця, тим буде для вас краще. Якщо, звісно, часові рамки вам дозволяють це зробити. При цьому звертаю увагу, що згідно з особливостями, наш договір, який укладається за прямою закупівлею, він укладається у відповідності з вимогами постанови Кабінету міністрів від 20 березня номер 335. І, зокрема, дана постанова, окрім самої калькуляції, ще також встановлює порядок зміни істотних умов даного договору. Тому про це також не варто забувати. І, відповідно, знову ж таки, якщо наша закупівля перевищує, дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень, нам потрібно оприлюднити звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівлі, протягом 180 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Переходимо далі. І, як я вже згадував, щодо постанови 710. Зокрема, дана постанова, ну, ті зміни, які нас цікавлять, вони вже діють 2 роки. Я розумію, що більшість із замовників з ними вже давно знайома з даною постановою. Що вона передбачає?
Дана постанова передбачає, що головні розпорядники бюджетних коштів і розпорядникам бюджетних коштів нижчого рівня рекомендовано, точніше, необхідно забезпечити, перше, обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, розміру бюджетного призначення і очікуваної вартості предмета закупівлі, а також оприлюднення технічних характеристик, зокрема оприлюднення ось цієї інформації, у разі, якщо ми проводимо конкурентну процедуру закупівлі або переговорну процедуру закупівель. Зрозуміло, що в нашому випадку мова про конкурентні процедури закупівель і переговорну процедуру закупівель не йде. Тобто оприлюднювати на власному веб-порталі або ж на веб-порталі головного розпорядника коштів ось цю інформацію нам не потрібно. Але разом з тим я звертаю увагу, що сама по собі постанова сформована таким чином, що це є дві окремі вимоги. Тобто, якщо нам оприлюднювати нічого не потрібно, але все ж ось ця окрема вимога стосовно підготовки, забезпечення наявності такого обґрунтування, вона залишається. Тому ми рекомендуємо всім замовникам, незалежно від, знову ж таки, від очікуваної вартості предмета закупівлі, оскільки в даній частині жодних цінових обмежень, цінових порогів також не встановлено, ми рекомендуємо таке обґрунтування готувати і зберігати, щоб на випадок якогось аудиту чи перевірки ви могли швидко його знайти і показати, і обґрунтувати, відповідно, те, яким чином здійснювалась дана закупівля. Знову ж таки, якогось законодавчих вимог, і, зокрема, в самій цій постанові не зазначено, в якій формі повинні бути сформовані дані обґрунтування, тому ми розуміємо, що як частина обґрунтування може використовуватися в тому числі і калькуляція, яка буде отримана за постановою 355. Технічні якісні характеристики у вас будуть обґрунтовані відповідно від вашого підрозділу ініціатора, який закуповує продукт, оскільки він розуміє, чому він саме товар з такими характеристиками закуповує. Ось вам просто необхідно відповідним чином забезпечити адекватне оформлення і зберігання даного обґрунтування. Для прикладу, якщо комусь буде цікаво, ви зможете перейти по посиланню в презентації і ознайомитися з прикладами таких обґрунтувань, які для популярних предметів закупівлі оприлюднені на веб-порталі «Радник». І ще декілька слів стосовно постанови 335. Знову ж таки, ще раз нагадаємо, що нам необхідно від нашого постачальника отримати калькуляцію, це обов'язково. І крім того, також дана постанова в нас встановлює порядок зміни істотних умов. Таких у нас випадків три, у яких випадках можуть змінюватися істотні умови даного державного контракту. Перш за все, це продовження строку дії державного контракту і строку виконання зобов'язань, що за умови, що така зміна не призведе до збільшення суми, визначеної в державному контракті. Наступна підстава, вона перегукується з підставою, яка в нас вказана у особливостях в постанові 178, стосується зміни ставок податків зборів, тобто мова йде про те, що у разі, якщо наш постачальник змінив систему оподаткування, там перейшов, наприклад, був платником ПДВ, став неплатником ПДВ або ж навпаки, то відповідно ми певним чином зможемо також змінити ціну договору. Ну і остання підстава стосовно того, що стосується зміни встановленого згідно з законодавством індексу споживчих цін, зміну курсу іноземної валюти, біржових котирувань і в тому числі середньозважених цін на електроенергію на ринку на добу наперед. Ось на ось цей пункт окремо хотів звернути вашу увагу, що зрозуміло, що ціна на ринку електроенергії доволі часто буває коливається значною мірою, тому ось для зручності закупівель для оборонних замовників є така можливість змінювати ціну на електроенергію з цієї підстави. Крім того, ось тут немає в нас обмежень якихось по відсотках, по відсотковому зміненню ціни, і також немає обмежень стосовно того, що в нас повинна загальна сума договору залишатися незмінною, тому ось це є зручною підставою для зміни ціни при закупівлі договорів, при закупівлі електроенергії. При цьому звертаю вашу увагу також, що випадки зміни істотних умов для прямих договорів і для договорів, які вже укладені за результатами рамкової угоди, вони різні, оскільки для випадки, коли в нас міняються істотні умови для рамкових угод, вони визначені окремо саме в постанові 1275 і відповідно необхідно керуватися безпосередньо нею. І переходимо вже знову ж таки ближче до рамок. Рамкові угоди у нас здійснюються
будуть здійснюватися, точніше, з 1 січня 2023 року, тобто до кінця року поки що працюємо ми без рамок, і розповсюджуються рамкові угоди у нас лише на договори, вартість яких буде перевищувати, на предмети закупівлі, вартість яких буде перевищувати 200 тисяч гривень, і відповідно лише на ті предмети закупівлі, які у нас Кабінет Міністрів визначив у додатку до особливостей. Тобто, ну, зрозуміло, що не на всі, далеко не на всі предмети закупівлі. Рамкова угода у нас складається з двох етапів, тому, відповідно, в мене є два слайди для першого етапу і для другого етапу. Пройдемося більш конкретніше. Перший етап, він аналогічний, як і для закупівлі за прямими договорами. Здійснює у нас закупівлю уповноважена особа або відповідальна інша особа, або ж відповідний колегіальний орган. Знову ж таки, не забуваємо про затвердження переліків і обсягів, і також обґрунтування по постанові 710. Після цього нам необхідно в системі оприлюднити оголошення відповідно про здійснення нашої рамкової угоди. При цьому у нас в особливостях, я звертаю вашу увагу, визначено, що повинно містити оголошення. Там є чіткий перелік інформації, які включаються до даного оголошення. Зокрема, разом з оголошенням публікується і рамкова угода. Рамкова угода у нас є договором приєднання. Вона укладається відповідно до Цивільного і Господарського кодексу з урахуванням цих особливостей. Для рамкової угоди також особливостями окремо визначено порядок зміни істотних умов. Крім цього, якщо в нас виникає необхідність внести якісь зміни до рамкової угоди і товар, то повідомлення про зміни ми повинні оприлюднити протягом 3 робочих днів і разом із новою редакцією рамкової угоди. Рамкова угода у нас повинна діяти не більше, ніж один календарний рік. І, відповідно, кваліфікація до даної рамкової угоди відбувається протягом строку її дії. Тобто на будь-якому етапі, якщо постачальник потенційний знайшов ваше оголошення, скажімо так, він може спробувати приєднатися, пройти кваліфікацію до вашої рамкової угоди. Тобто постачальники оформлюють свої тендерні пропозиції у відповідності з вимогами, які встановлені вами в оголошенні, і подають у порядку, який також визначений в вашому оголошенні. Пропозиції постачальників розглядаються замовником протягом 10 робочих днів, і замовник у нас у разі встановлення якихось невідповідностей в інформації або в документах, які подані потенційними постачальниками, повинен ознайомити їх із виявленими недоліками. І це все відбувається у строк і також у порядку, визначеному в оголошенні. Це окремо прописується в оголошенні, і замовник, відповідно, ознайомлює учасників, і вони відповідним чином виправляють свої недоліки. Тут зверну увагу, що на відміну від того ж закону і на відміну від постанови 1178, де, якщо ви пам'ятаєте, за законом у нас виправляти недоліки можна було тільки у кваліфікації і тільки в документах, які підтверджують право підпису. За особливостями в нас можна виправляти вже спектр виправлень, скажімо так, у нас ширший набагато, але є, знову ж таки, виключення у вигляді банківської гарантії, у вигляді технічних характеристик. То за постановою 1275 виключень не зазначено. Тобто, фактично, ми розуміємо, що всі документи, які надаються, вони можуть бути учасниками виправлені. І, відповідно, за результатами розгляду пропозиції, за результатами розгляду виправлень в тому числі, замовник або відхиляє пропозицію учасника і протягом одного дня з ухвалення такого рішення повідомляє про відхилення, або ж повідомляє про відповідність вимогам, і таким чином фактично рамкова угода вважається укладеною, оскільки до неї приєднався щонайменше вже один постачальник. І починається у нас наступний етап. Знову ж таки, уже безпосередньо здійснюється відбір постачальника, який буде поставляти продукцію необхідну. Перший етап у нас здійснюється шляхом повідомлення про проведення відбору. Знову ж таки, яким шляхом це буде відбуватися, все визначається в оголошенні. Тобто замовник повідомляє приєднаних учасників до рамкової угоди про те, що з ним буде здійснюватися відбір. І надає час для надання своїх комерційних пропозицій. При цьому строк для подання даних комерційних пропозицій повинен бути не менше, ніж 3 робочих дні.
Наступним етапом є фактично визначення переможця, виконавця цієї конкретного договору. При цьому, якщо пропозиція, яка була подана найдешевшою, вона не в змозі покрити всі обсяги, які замовник надіслав у своїй заявці, то замовник вправі укласти контракт з декількома постачальниками, які приєднані до рамкової угоди, починаючи з найдешевшої. Тобто, якщо найдешевший постачальник не може всю продукцію поставити, весь обсяг, відповідно, можна укласти договір з двома, трьома і так далі, для того, щоб забрати весь обсяг, весь необхідний обсяг. Надалі відбувається безпосередньо повідомлення про намір укласти договір та проект державного контракту, які надсилаються постачальнику, тобто замовник надсилає постачальнику повідомлення про намір укласти договір і проект державного контракту. Протягом 5 днів з дня отримання від замовника даних документів постачальник підписує наданий йому проект контракту і, відповідно, відправляє назад замовнику. Після цього даний проект контракту підписує вже замовник зі своєї сторони. Це відбувається протягом 15 днів і, відповідно, наш державний контракт є таким, що підписаний. Укладається він відповідно до норм Цивільного кодексу, Господарського кодексу та особливостей. Знову ж таки, звертаю увагу вашу, що в постанові 1275 визначено окремий перелік випадків, коли у нас змінюються істотні умови державного контракту. Крім того, також нагадаю, що строк дії державного контракту, він не обов'язково повинен бути в рамках дії рамкової угоди, він може бути більшим. Він до строку дії рамкової угоди у нас не прив'язаний. І також нагадаю, що Кабінетом міністрів включено норму в постанову 1275, аналогічну, як і в постанові 1178, щодо заборони закупівлі товарів, робіт і послуг у осіб, які є або ж резидентами, або пропонують продукцію, яка походить безпосередньо з країн-агресорок з РФ і з Білорусі. Тому обов'язково також цю норму потрібно контролювати і дотримуватися її. В принципі, на даному етапі в мене все. Я вам дякую за увагу. Можливо, будуть якісь запитання. Так, Андрій, дуже дякую. Я думаю, що такий схематичний виклад дуже допоможе нашим слухачам. Є кілька запитань. Питають, чи пороги до 200 тисяч і від 200 тисяч застосовуються до суми одного договору чи до суми по коду ДК? Стосовно сумування, до речі, гарне запитання. Щодо сумування, як ми знаємо, за постановою 169 були різні позиції. Якщо ми говоримо, наприклад, коли в нас була ще постанова 169, для того, щоб аналогію певно провести. Позиція Мінекономіки була така, що кожна закупівля за постановою 169, закупівля під час воєнного стану, вона є окремою закупівлею, оскільки потреба в нас виникає. Як такою є потреба, є такою, що не була передбачена, і в зв'язку з цим можна було б закупівлі не сумувати. Якщо при цьому є інша позиція, якщо у нас потреба все ж таки була така, що ми можемо передбачити, ми знаємо, наприклад, що нам на рік необхідно закупити 100 тисяч літрів пального в будь-якому разі, і ми від цієї цифри там менше ми не можемо закупити, тому що це необхідно нам для функціонування. Але по якійсь причині ми закуповуємо це окремими договорами, то, відповідно, такі закупівлі краще просумувати і відштовхуватися від порогів, які, ну, ми розуміємо, від наших планових порогів. Якщо закупівля виникає безпосередньо, це були додатково виділені кошти, потреба була не передбачувана, то теоретично такі дану закупівлю можна закуповувати окремо, не сумувати. Планові варто сумувати і дотримуватися порогів в загальному. Так, Андрій, ще питання про постанову 710. Запитують, де в постанові 1275 написано про обов'язкове застосування постанови 710? В постанові 1275 про постанову 710 не згадується. Вона йде сама по собі, постанова 710, вона відноситься до головних розпорядників і розпорядників
бюджетних коштів нижчого рівня інших осіб. Тобто вам просто потрібно перевірити, чи ви відноситесь до того переліку замовників, який вказаний в постанові 810. І якщо ви входите до того переліку, то вам потрібно виконувати її норми. Посилання на неї в особливостях я не пригадую, здається, немає. Але просто вона окремо сама по собі існує, і вам потрібно перевірити, чи ви підпадаєте туди, чи ні. Тому що є деякі замовники, які підпадають, а є деякі, які не підпадають. Так, і останнє запитання до вас про зміни істотних умов договору. Зазначають, що там не передбачена зміна кількості одиниць товару, і чи можна її прописати в договорах на продукти харчування чи електричної енергії? Увімкнув мікрофон. Це мається на увазі, коли в нас змінюється кількість товару. Так, чи можна кількість товару змінити? Так, ну ми виходимо з того, якщо, наприклад, це буде в нас, якщо це в нас пряма угода, і змінюємо ми істотні умови у відповідності з постановою 335 фактично. Кількість це в нас, ну, вона є за нашим господарським, за господарськими, за цивільним кодексом, це ж у нас є істотна умова договору, то відповідно, враховуючи, що нам постанова 335 не передбачила можливості збільшення кількості, то відповідно, я так розумію, що змінювати ми її також не можемо. При цьому у нас, якщо йде мова, якщо ми будемо застосовувати першу підставу зміни істотних умов, там, де продовження строку дії державного контракту і строку виконання зобов'язань і так далі, там навіть уточнено, що за умови, що така зміна не призведе до збільшення суми, визначеної в державному контракті. Тобто ми розуміємо, що в цій постанові ми точно змінювати кількість не можемо, за даною підставою щонайменше. Ось, тому я схильний, мабуть, до того, щоб вважати, що кількість змінювати не можна. Добре, дякую. Є ще питання по рамковим угодам, чи потрібно їх застосовувати для закупівлі всіх товарів, але там, де потрібно буде використовувати саме для тих товарів, які зазначені в особливостях. Це там чіткий перелік речових товарів. А зараз я передам слово Крістіні Біляковій, також з Академії Радник, яка цей наш довгий, але я сподіваюся, корисний захід для оборонних замовників підсумує і відповість на ті питання, які якраз найчастіше виникають в оборонних замовників. Крістіна, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, чи видно мою презентацію? Чи видно мою презентацію і чи перемикається вона? Так, презентацію видно і перемикається. Все добре. Дякую. Дякую, колеги. Я буду переходити одразу до питань. Я дуже хочу подякувати попереднім лекторам, які сьогодні надавали так свої поради по закупівлям, так як трошечки ми більше часу вашого забрали, але я думаю, що ці цінні поради вам однозначно вже в майбутньому допоможуть. Ми з колегами зібрали такі більш найпоширеніші питання і проблемні, які є наразі в зв'язку з прийняттям постанови і набранням чинності, так, 1275. Більшість цих питань ми також обговорювали в нашій групі, є така група «Оборонні закупівлі». Я додатково в кінці дам посилання на таку групу, щоб ви також могли доєднатися і разом з нами такі проблемні моменти також обговорювати. Отже, сьогодні декілька разів також звучало, я бачила в коментарях питання, хто може користуватись, так, постановою 1275. Попередні лектори так давали на це такі чіткі відповіді. Але додатково я вам вже так зробила такий загальний слайд, на якому ви вперше побачите, відповідно до чого, так, ми розуміємо, хто такі державні замовники у сфері оборони. Тому що постанова 1275 так каже, що державні замовники в сфері оборони, так, саме вони можуть також, да, в першу чергу здійснювати такі закупівлі. Відповідно до постанови 363, ось тут ви бачите пряме посилання на саму постанову, у нас визначені чіткі центральні органи влади,
які фактично є державними замовниками у сфері оборони. Тому ось перелік є, так? Тому хто хотів бачити чіткість, ось тут бачите, вся інформація зазначена. Крім того, є окреме визначення служби державного замовника. Відповідно до закону про оборонні закупівлі, це також суб'єкт такий господарювання, який належить до сфери управління державного замовника. І зверніть увагу, знову ж таки, так, у нас оці питання уповноваження, що уповноважується ним на здійснення таких закупівель. І в кінці військові частини, організації, установи, заклади, як ви сьогодні також зрозуміли з виступів багатьох лекторів, що також так повинні мати певні уповноваження. На сьогодні у нас от якраз Нелі Стельмах підняла питання, що є такий наказ Міноборони, так, головнокомандуючого Залужного, щодо того, що визнати всі військові частини, так, які можуть користуватись в зв'язку зі змінами в законодавстві постановою 1275 і їх уповноважити, так, на такі закупівлі. Тому також рекомендую вам звертатись до ваших таких уповноважених організацій і з цим питанням, які ви маєте на сьогодні повноваження, щоб ви могли дійсно розуміти, за якою постановою, чи за 1275, і все ж таки за 1178 вам проводити закупівлі. Також часто задають замовники питання, дехто не розуміє, так, чи є вони замовником в сфері оборони. От, наприклад, одне з питань було управління капітального будівництва, здійснювали закупівлю, так, бронежилетів і розгубились в питанні, якою ж постановою керуватись, 1275, так, чи 1178. Ну, я думаю, що з першого слайду ви вже зрозуміли, що управління капітального будівництва точно ні до військових частин, ні до державних замовників Служби оборони так ось не відноситься. Ми маємо на сьогодні що? Ми маємо на сьогодні закон про публічні закупівлі, який поки що діє, діяв і продовжує діяти, але на підставі таких змін даного закону у нас є зараз дві постанови. Постанова 1275, так, яка стосується, ви вже побачили, державних замовників, замовників в сфері оборони, і постанова 1178. Якщо замовник не відноситься до постанови 1275, а скоріш за все ні, то це є замовник, передбачений законом про публічні закупівлі, і тоді він користується постановою 1178. Якщо це якісь секретні чи закупівлі, які носять специфічний характер і не можна, да, дану інформацію розміщувати, то таким чином, відповідно до пункту 13 постанови 1178, є певні підстави, і у замовника повинно бути так підготовлено певне обґрунтування для проведення ось таких прямих, можна сказати, договорів. Наступне питання. Допоможіть розібратись, як згідно чого зараз оборонні замовники визначають вид предмета закупівлі. І одне з також питань, де от задавали попередньо Андрію, чи сумуються закупівлі, чи ні. Шановні колеги, дивіться, не дивлячись на те, що в постанові 1275 немає посилання на той же порядок визначення, так, предмета закупівлі. Але зверніть увагу, там передбачено, що ці особливості оборонних закупівель у нас значення вживається в законі про публічні закупівлі, в законі про оборонні закупівлі. За законом про публічні ми визначаємо предмет закупівлі згідно порядку визначення. Тому я вам рекомендую при використанні постанови 1275, також ми користуємось порядком визначення, там чітко передбачено, так, що як ми визначаємо товари та послуги, поточний ремонт, роботи, лікарські засоби, медичні вироби. Тому, будь ласка, на це також окремо звертайте увагу. Наступне питання. Чи може оборонний замовник купувати електричну енергію за постановою 1275? Дивіться, в першу чергу нам треба розібратись, чи є дійсно повноваження у такого замовника на здійснення таких закупівель за постановою 1275. Якщо є якийсь конкретний перелік, і в цей, наприклад, перелік не внесено ту ж електричну енергію, тут треба задати питання знову ж таки вашим уповноваженим органам, так, чи це підпадає, чи ні. Якщо чіткого переліку не визначено, то у нас є визначення в законі про оборонні закупівлі, так,
здійснення державним замовником, що таке оборонні закупівлі? Це здійснення державним замовником товарів, робіт і послуг, призначених для виконання державних програм, так, щодо національної безпеки, і інших, як ви бачите, товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони. Якщо уважно розглянути сам закон про оборонні закупівлі, то там, як і в законі про публічні закупівлі, є окремі визначення товарів, робіт і послуг. От у вас будуть на слайдах підказки. Бачите, пункт 24 закону про оборонні закупівлі нам говорить про послуги оборонного призначення. І в кінці хочу звернути увагу, послуги необхідні для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони. Тобто, якщо вас уповноважили, і чіткого переліку немає, а на все фактично уповноважили, то ви, керуючись постановою 1275, на підставі ось цього навіть визначення, послуги необхідні для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони, здійснюєте ту ж закупівлю електричної енергії. Аналогічно є визначення роботи оборонного призначення, пункт 25, так, закону про оборонні закупівлі. І знову ж бачимо в самому кінці роботи необхідні для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони. Ну, скажу чесно, моя думка на сьогодні, що в тій військовій частині, які зараз працюють, здійснюють майже всі закупівлі для безпеки, так і для потреб оборони. Навіть ті ж навчання, які зараз ви проходите, і все інше, це також, я думаю, що стосується саме безпеки, оборони і забезпечення потреб, так, такої оборони. Пункт 29 – це у нас товари оборонного призначення, аналогічного, а також будь-які інші товари, які закуповуються так державними замовниками для гарантованого забезпечення потреб оборони. Тому, думаю, на ваше питання вже детальніше з цими слайдами відповіла, а ви зможете ще додатково переглянути закон про оборонні закупівлі. Ще задають питання замовники, як завершувати закупівлі, які розпочали до 15.11, так? До набрання чинності цієї нової нашої постанови 1275. І окремим пунктом самої постанови передбачено, що оборонні закупівлі товарів, робіт і послуг, що розпочаті до набрання чинності, так? Вони будуть завершуватись саме за тими постановами, за якими були розпочаті. Тому у разі, якщо вами, наприклад, була розпочата або закупівля за законом, або закупівля за постановою 169, то таким чином ви цю закупівлю завершуєте за тими правилами, за якими ви її розпочали. Якщо договір був за постановою 169, то ми зараз додаткову угоду укладаємо, посилаючись на постанову 169 чи 1275. Тому що ми всі знаємо, так, є, у нас була постанова 169, але наразі вона так скасована. Дивіться, якщо у вас укладений договір за постановою 169, і ви до цього договору хочете укласти додаткову угоду, то згідно такого договору ви укладаєте додаткову угоду. Тут вже не йде питання, да, те, що постанова навіть зараз нечинна, да, 169. Ви керуєтесь умовами договору. Якщо умовами договору передбачено можливість складання такої додаткової угоди, то так, тоді ви можете укласти таку додаткову угоду саме до договору, який був укладений на момент, коли діяла постанова 169. Наступне питання, якщо договір про закупівлю був опублікований до військового стану по закону. Це розповсюджене питання у багатьох таких замовників, хто встиг ще до військового стану, так, провести процедури закупівлі за законом і зараз чим керуватись, так, якою постановою керуватись і взагалі як такі процедури завершувати. Знову ж таки, дивіться, якщо договір ми уклали за законом, якщо це тим більше, що такий тендерний, буду казати, договір, договір про закупівлю в розумінні закону, то ми однозначно керуємось саме законом, так, норми, за якими укладений був договір. Якщо у вас була або спрощена закупівля до військового стану, так, проведена, або відкриті торги і укладений договір, або переговорна,
то вимогами закону у нас передбачено статтею 41, так, розміщення повідомлення про внесення змін і додаткових угод, так, до них. Але ми розуміємо, що на сьогодні технічно, хоч і доступи відкрили, але ті закупівлі, які були закриті і проведені до воєнного стану, вони не мають можливості так вони технічно нічого зробити в кабінетах. Як рекомендація, що ми можемо, що можна зробити? Ну, варіант звернутися до майданчика, до Прозоро, чи дійсно немає можливості у вас такої технічно, так, щось з цими закупівлями зробити. На цих основі письмових відповідей підготувати протокол, якщо це уповноважена особа, що такої технічної можливості немає. І як тільки можливість буде з'явиться, то ви обов'язково дану інформацію будете публікувати. Це такі поради по тим договорам, які були укладені, ви встигли ще до військового стану. Чи потрібно у нас за постановою 1275 затверджувати обсяги і переліки? Ну, на сьогодні багато вже було порад від попередніх колег, що так, обсяги і переліки за постановою 1275, так, ми затверджуємо. Я хочу звернути увагу, виділено рішеннями державних замовників, що здійснюють такі закупівлі. Тобто, дуже часто, коли вам, наприклад, ваші вищестоящі організації доводять такі обсяги і переліки, і ви не приймаєте рішень на основі них затверджувати окремі, да, свої, наприклад, військової частини, обсяги переліки, я вважаю, що це неправильно. Навіть якщо вам довели і ви окремо ви проводите такі закупівлі, то обсяги і переліки додатково ви, ваш командир, так, частини повинні затвердити, так, рішенням ось державних замовників, що здійснюють такі закупівлі. Такі обсяги і переліки ми затвердимо. Переходимо далі. Сьогодні знову ж було багато питань по державним контрактам, договорам. В пункті 8 особливостей постанови 1275 так визначено, що такі державні контракти укладаються відповідно до постанови 335. І, звісно, відповідно вже до цієї постанови, оце найрозповсюдженіше питання випливає щодо калькуляції. Сьогодні дуже багато було питання, які стосуються саме калькуляції, так, чи повинно до державного контракту бути калькуляція. Знову ж таки, хочу підтвердити, що так, вважаю, що за постановою 335 вона повинна бути. Дивіться, по формі такої калькуляції, чіткої форми в постанові, в інших нормативних актах я не знайшла. Тому от сьогодні Нелі Стельмах пообіцяла додати свої приклади калькуляцій. Тому чіткого прикладу, як вона повинна бути сформована, немає. Але хочу звернути увагу, що в даному випадку в постанові 335 передбачено, що при цьому під час розрахунку ціни враховуються всі податки та збори, загальновиробничі, адміністративні, операційні та інші витрати виконавця, так, пов'язані з виготовленням товарів, виконанням робіт чи послуг. Тому рекомендую, щоб саме в калькуляціях все ж таки дана інформація, яку нам так більш надає, так, постанова 335, містилася. Ціна на постачання товарів, так, виконання робіт, як з калькуляції, якою вона повинна бути, я вже вам рекомендації так надала. Також є окремий приклад, ми на порталі розміщували такий приклад калькуляції тільки на товари, так? І дуже зараз часто задають замовники питання, хто несе відповідальність, так, за саму калькуляцію, чи буде нести замовник якусь відповідальність за таку калькуляцію. Це питання також ми розглядали. І дивіться, от якраз поради по калькуляції, відповідальність за неправильність розрахунку, необґрунтованість витрат, так, по калькуляції, несе саме виконавець державного контракту. Ми свого боку в тих калькуляціях, які є на порталі, робили приклад і в самому прикладі прям дописували ось цей вираз, що відповідальність за неправильність розрахунку
необґрунтованість витрат і все інше несе саме виконавець державного контракту. Тому, як варіант, можна це додатково в калькуляцію так дописати для того, щоб виконавці розуміли, що відповідальність за складання так фактично буде на них по такій калькуляції. І додатково вже пораду вам надала щодо того, що повинна все ж таки містити така калькуляція. Ми вже з вами цей нюанс обговорили. У мене по основним порадам, вашим питанням це все. Ми так багато часу вашого забрали, але думаю, що поради для вас цінні. Я вам всім хочу побажати війни і змін не боятися. Нам треба боятися того, що ми не скористались можливостями. Так? Зараз нас багато, у кожного, я вважаю, можливостей, щоб побороти війну і, звісно, вийти переможцями. Тому, шановні колеги, дуже дякую за увагу. Як обіцяла, є посилання в нас на групу, називається група в Телеграмі, в Телеграмі саме «Оборонні закупівлі». Тому в пошуку або можете знайти назву «Оборонні закупівлі», або за QR-кодом можна, якщо є можливість, ви презентації потім отримаєте, просканувати QR-код, хто зараз не встигне. І також саме питання оборонних закупівель ми з колегами там обговорюємо. Максимум намагаємось відповідати, коли є можливість, на ваші такі ж, ну, ті питання, які ми сьогодні також обговорювали з колегами. Допомагаємо разом, дякуємо кожному за допомогу, і ми свого боку також від редакції допомагаємо і Збройним силам, і постраждалим від війни. Хочу всім подякувати за участь і за організацію. І у разі, якщо є питання, будь ласка, готова також на них відповідати. Так, Христина, дуже дякую за доповідь. Ми вже бачимо, ми трохи перетягнули час, але я впевнений, що це був корисний захід, і багато оборонних замовників змогли знайти відповіді на свої питання і щось корисне, важливе підчеркнути. Я ще раз дякую всім спікерам, що в цей час знайшли можливість виступити, поділитися своїм досвідом і пояснити важливі питання. І, звичайно ж, дякуємо нашим слухачам, які роблять справді дуже важливу роботу і наближають нашу перемогу. Тож, всім дякую ще раз і до побачення. Скорішої перемоги. Дякую за організацію і гарних всім закупівель. Всім дякую. Бережіть себе. Спокійного, мирного дня. До побачення. Слава Україні! Героям слава. До побачення. Дякую за семінар. До побачення.